Раз, два, три, раз, два, три. Просіть мене чути. Добре. Повертаємося назад до нашого заходу. Друга частина – це ми будемо розглядати доволі детально, які документи потрібно нам подати для того, щоб взяти участь в конкурсі. Форми ви отримали протягом цієї невеличкої перерви. Маєте в себе на руках і зможете тепер там собі щось відмічати в процесі того. Так, ще одну форму. Зараз вам передадуть. Якщо ще хтось не має форми, будь ласка, підніміть руку, щоб вам могли передати. Кожного має бути одна форма на руках. Наші онлайн-глядачі зможуть слідкувати. Так. Якщо ви подаєте проєкт, декілька проєктів, на кожен проєкт окрема форма, звичайно. Взагалі повністю на окремий проєкт, повністю весь пакет документів має бути окремо поданий. Так, уточнення. Наші онлайн-глядачі зможуть ознайомитися з цією формою, скажімо так, в онлайн-вигляді в процесі того, як ми будемо розглядати її в презентації. Отже, розпочнемо. Які потрібно надсилати нам документи, коли оголошується конкурс? Перше. Це заповнена форма заявки і бюджет. Як ми вже зазначали, це подається англійською мовою. У вас вони є на руках. Друге, це підтвердження реєстрації організації. Знову ж таки, ми вже зазначали про те, що має право подаватися до нас тільки юридична особа. Тому ви маєте подати підтвердження того, що ви зареєстровані українським законодавством. І другий, тобто вже третій момент, це два листи підтримки або рекомендації. Це дуже важливий момент, про який чомусь більшість організацій забувають. І знову ж таки, через те, що не мають цих листів підтримки чи рекомендацій, ваша заявка може бути дискваліфікована. Що передбачається, коли ми говоримо про два листи підтримки чи рекомендації? Якщо це новостворена організація, це може бути листи підтримки від місцевої органи влади, наприклад, від декількох різних департаментів, наприклад, якщо ми говоримо про це. До речі, якщо у вас є підтримка місцевих органів влади, це вам дає невеличкий плюсик, скажімо, в тому, що ми бачимо, що ваш проєкт він є необхідним для суспільства. Буде такий момент. І плюси ще в тому, що ми можемо зрозуміти, що цей проєкт, скоріше за все, він не лише закінчиться з нашим фінансуванням, а ще, скоріше за все, місцева влада, можливо, якимось чином допоможе його результати зберегти. Перепрошую на запитання в кінці після другої частини. Так, такий основний момент. Ще можуть бути листи підтримки або рекомендації від партнерів, партнерських організацій, з якими ви співпрацюєте, від попередніх донорів, якщо ви отримували фінансування чи гранти, і загалом, наприклад, від інших партнерів, організацій будь-яких, які вам або допомагають в реалізації, будуть допомагати в реалізації даного проєкту, або з якими ви раніше співпрацювали, які можуть сказати, що ви надійний партнер. Але ці листи мають бути обов'язково. І два, не один, не три, два. Далі, стосовно заявки, переходимо вже конкретно до форми заявки. Синім шрифтом у вашій заявці прописано інструкції. Вони надані, звичайно, англійською мовою, але ми про це зараз будемо про це все також обговорювати. Але до цих інструкцій можете звертатися, якщо у вас є проблеми з заповненням, ви не знаєте, що куди вписати. Перший момент – це перший основний пункт, який розглядається, пункт А – це інформація про апліканта, тобто інформація про вашу організацію. Саме перше – це ви вказуєте назву проєкту, описову назву проєкту. Чому різниця, можливо, між канадським фондом і іншими донорськими організаціями? Деякі донори просять робити, наприклад, там просту і дуже чітку назву, конкретну і дуже стисло. Нам потрібна описова назва проєкту. Тобто назва, яка вказує, що, де, як ви це будете робити і кому це буде користь. Але є різниця між тим, щоб вказати, наприклад, дуже коротку, нечітку або занадто довгу і розписану з дуже великою кількістю води назву проєкту. Як ви бачите, я вам спеціально вказала для порівняння декілька назв одного і того ж самого проєкту.
Ні, там немає обмеження в символів, через те у нас є така проблема. Перше, це розумна громада. Коли ви чуєте назву проєкту «Розумна громада», чи зрозуміло вам, що передбачається в процесі реалізації проєкту? Про що проєкт? Не зрозуміло. Друге, і що взагалі не дуже схоже на назву в принципі. Ми плануємо провести соціальні дослідження, дізнатися, чи населення Чернігівської області знає свої права відповідно до законодавства, після цього створити план лекцій, проводити інформаційні сесії для населення. Оце назва проєкту. І це насправді, я з таким стикаюся неодноразово. Дійсно, мені надсилають такі проєкти, тому якби це з практики. Я для вас, можливо, відкрию Америку, але це не назва. Тому якби для того, щоб правильно назвати свій проєкт, ми вам пропонуємо орієнтуватися на 4 основні пункти. Це що ви плануєте робити стисло, де ви це плануєте робити, кому від цього буде користь і яким чином. Тобто, як приклад, із цього всього про проєкт, нібито, який запланований стосовно права населення Чернігівської області, яким чином це можна зобразити? Підвищення правової обізнаності. Це що ви плануєте робити? Так, що? Підвищити правову обізнаність. Підвищення правової обізнаності. Кого? Кому, так? Населення Чернігівської області. Тут уже йде, тому що вже зрозуміло, що Чернігівської області знаходиться в Чернігівській області. Шляхом проведення освітніх закладів, заходів. Як? Тобто, як ви це плануєте зробити? Шляхом проведення освітніх закладів. І основна назва тоді звучить так. Підвищення правової обізнаності населення Чернігівської області шляхом проведення освітніх заходів. Все чітко, зрозуміло, про що проєкт, на чому сконцентрований, кому від цього має бути користь і так далі. Все є в назві. От. Далі. Пункт 2. Де планується здійснення проєктних активностей? Знову ж таки, це не де знаходиться ваша організація, це конкретно, де ви плануєте зробити свою діяльність по проєкту. Ваша організація може знаходитися у Львові, тоді, коли ви плануєте здійснювати діяльність в Житомирі. Це різні речі. До того ж, бувають такі моменти, коли організація сконцентрована на декілька областей. Тобто, фактично, проєкт має відбуватися в декількох областях України, або в конкретно певних місцях, наприклад, цієї області. Ви також це вказуєте тут. Бачите, тут пишуть конкретно місто, район, країна. Все детально прописати. Якщо ми говоримо про ЗМІ, і якщо ми говоримо про трансляцію, наприклад, інформаційних матеріалів, ми можемо говорити або про регіон, або про декілька регіонів, або про рівень країни в цілому. Ну, якби так, як момент, як зазначити. Третій пункт – це назва організації, контактна особа з назвою посади, адреса, номер телефону, імейл, сайт і посилання на сторінки в соцмережах. Стосовно назви організації, я думаю, з цим питань немає. Ви зазначаєте назву відповідно до того, як у вас в реєстраційних документах. Далі. Багато хто чомусь зазначає в контактних особах керівника організації, що не є вірним по суті, тому що інколи намагаєшся зв'язатися з цим самим, з цією самою контактною особою, а насправді це людина, яка взагалі не володіє жодною інформацією по проєкт і не знала взагалі, що цей проєкт був колись написаний і комусь направлений. Тому керівник організації – це не контактна особа. Контактна особа – це реально та людина, яка зможе надати інформацію про проєкт, про проєктну заявку, яку ви надіслали, зможе детально пояснити 1, 2, 3, 4 на пальцях, що мається на увазі. Тому що, знову ж таки, заявка подається англійською, інколи в нас є проблеми з розкриттям повністю всього проєкту англійською мовою, і потрібно інколи уточнити певні моменти, що малося на увазі. Так, я думаю, адреса, номер телефону, це все зрозуміло, посилання на сторінки в соцмережах і то, щоб ми могли подивитися на вашу діяльність, чим ви займаєтеся. Пункт 4. Це детально потрібно вказати юридичний статус організації і надати підтвердження реєстрації. Як я вже казала, одним із документів, який потрібно надсилати разом з заявкою, це підтвердження юридичної реєстрації вашої організації. Тут також йде підпункт, що для міжнародних організацій або канадських організацій повинно бути підтвердження дозволу здійснення діяльності в Україні. Пункт 5. Це фактично опис вашої організації як такої, ваша місія, основні напрями діяльності, на чому ви сконцентровані. Можливо, наприклад, чисельність населення або населення, господи, чисельність працівників організації. І, можливо, також для вас буде актуальним надати інформацію про кваліфікацію персоналу. Чому?
Якщо ми говоримо про новостворену організацію, у вас немає поки що досвіду, чим ви можете поділитися, але, наприклад, у вас є працівники, які раніше брали участь в якихось певних грантових проєктах, так? Тобто вони реалізовували якісь певні проєкти, мають певний досвід, і ви можете це сказати в себе. Тому що, знову ж таки, зазначаємо, як ми казали в першій частині нашої сьогоднішньої зустрічі, що одним із критеріїв є оцінка можливості реалізації проєкту організацією. Так? Якщо ви новостворена організація, маєте показати, що у вас є можливість реалізувати цей проєкт. У вас є необхідна кількість персоналу, у вас є персонал, який знає своє діло, який ви знаєте, про що ви говорите, що одним з напрямів вашої діяльності є те, про що ви пишете в своєму проєкті. Що ви дослідили вже цю тему, ви в ній знаєтеся, і ви можете дійсно імплементувати в ній проєкт. Наступний момент, будь ласка. Так, пункт 6. Досвід. Отут конкретно потрібно вказувати перший пункт, чи отримували ви раніше фінансування або через Канадський фонд, або через інші форми фінансування від уряду Канади. Або другий пункт – описати всі релевантні проекти, які реалізовані організацією. Детально потрібно вказати і джерело фінансування, розмір фінансування, якщо був реалізований проект, чи був успішно реалізований. І ще один момент, якщо у вас немає грантової історії на даний момент, ви в другому підпункті вказуєте волонтерські активності, в яких ви брали участь. Тобто не може бути, що у вас немає взагалі ніякого досвіду. Організація, вона створювалася завдяки якимось певним вашим власним ініціативам. Тобто в чомусь ви все-таки брали участь. На волонтерських засадах, але все ж таки брали. Тобто, по суті, ви можете показати, що ні, гранту я поки що не отримувала, але я, наприклад, брала співучасть в реалізації такого-то там проєкту, бо допомагала там дітям, допомагала там ще якісь там організації в створенні там такого певного заходу і так далі, і тому подібне. Щось обов'язково має бути. Наступний можна слайд? Пункт 7. Тут дуже детально ми описуємо тип організації. Пункт 7. Це, якщо пам'ятаєте, ми перелічували ті організації, які мають право на подання заявки, тут вони зазначаються. І пункт 8. Чи це організація, яка направлена на, скажімо так, чітко є, захищає права жінок. Далі, будь ласка. Тобто тут всі конкретно перелічені організації, які можуть подаватися на отримання грантового фінансування. Ми про це говорили дуже в скороченому вигляді в першому пункті. Тут уже більш детальніше описано. Як ви бачите, тут є ж також і муніципальний, регіональний або національний орган влади, або агенція, яка працює над місцевими проєктами розвитку. Тобто більш детальніше і конкретніше розписано, щоб всім було зрозуміло. Наступний пункт. Стосовно того, чи є організація орієнтованою на захист прав жінок. Оскільки гендерна політика є одним із основних пунктів для посольства Канади, основним, скажімо так, гендерна рівність є однією з основних цілей, тому ми дуже сильно звертаємо увагу на всі моменти, які стосуються захисту прав жінок. Чомусь всі організації думають, що вони орієнтовані на захист прав жінок, незважаючи на те, чи дійсно вони цим займаються. Тому ми вирішили роз'яснити цей певний момент в нашій грантовій заявці. Якщо організація має основну діяльність в собі і з 75%, скажімо так, основних дій, які вона здійснює, реалізує активності, вони спрямовані на забезпечення гендерної рівності, розширення можливості жінок і дівчат, тоді так, ви є організацією, орієнтованою на захист прав жінок. Якщо менше, ніж 75% вашої діяльності сконцентровано саме на даному пріоритеті, тоді ні, ви не є організацією, яка сконцентрована на захист прав жінок. Це не означає, що ви не маєте права брати участь в конкурсі. Це зовсім цього не означає. Просто ми розмежовуємо поняття на даний момент. Наступний пункт. Це вже розпочинаємо пункт Б. Конкретно опис проєкту як такого, що ви подаєте нам. Перший пункт – це контекст, тобто місцевий. Ви описуєте регіон, громаду, в якій планується реалізація проєкту. Тут ви надаєте якісь певні дані, які стосуються вашого регіону, статистичні, можливо, якщо є статистика, це чудово, це величезний плюс, тому що це дає розуміння нам, на основі чого ви взагалі взяли, що ваш проєкт, він буде корисним для вашого суспільства.
Яка основна проблема, яку повинен вирішити даний проєкт? Тобто, знову ж таки, на основі цих самих даних ви вказуєте, що доводите нам, що дана проблема існує. Другий пункт – це пояснення проєкту. Потрібно вказати мету самого проєкту і основні дані стосовно початку і закінчення проєкту, терміну його реалізації. Якщо можна, наступний пункт, ми будемо детальніше говорити про те, що ви повинні зробити ще до того, як ви починаєте писати заявку. Для того, щоб написати якісно проєкт, вам потрібно або провести спочатку дослідження, конкретний аналіз вашого зовнішнього середовища, вашій громаді, знайти певну конкретну проблему, на якій ви концентруєтеся далі, зрозуміти, що ваша мета, вона є вирішенням даної проблеми, розписати конкретно задачі, за допомогою яких ви будете досягати цієї певної мети. І потім, включаючи основні обмеження, які називаються словами проєктного менеджменту, це час, гроші і якість, прописати конкретно, як ви це будете здійснювати. Або ви можете стикнутися на самому першому етапі з тим, що у вас спочатку з'являється проблема, і ви потім проводите якийсь певний аналіз. Тобто ви просто стикнулися, що от у вас відсутність, є відсутні пандуси скрізь для людей з інвалідністю, наприклад. І ви бачите, що це конкретна проблема, а що робиться на моєму місцевому рівні з цим? Ви починаєте вже досліджувати, аналізувати проблему і так далі. Якщо ви цього не зробите, то ви ризикуєте стикнутися з тим, що ви просто продублюєте свою заявку проєктну і з тими проєктами, які вже на даний момент реалізуються, або є ще багато інших проєктних заявок теж на це направлені, або що, наприклад, конкретно виділені були кошти вже на місцевому рівні на реалізацію даного проєкту, але ви про це не знали, наприклад. І фактично відбувається такий от дисбаланс. Також без проведення певного дослідження і аналізу ви ризикуєте зробити так, що своїм проєктом ви можете нашкодити якійсь групі населення. Тобто ви намагаєтеся допомогти одній групі, але так виходить, що завдяки своєму проєкту ви ненароком шкодите іншій. Тобто це основний пункт, що на чому вам потрібно зосередитися. Дослідження і аналіз повинні бути проведені до того, як ви починаєте писати свій проєкт. У вас має бути якась певна статистика, у вас має бути якась певна інформація, на основі якої ви виводите, що в нас є дійсно ця проблема, нам необхідно її вирішувати, щоб ви потім могли це конкретно показати в заявці і прописати, що дійсно є така проблема. Тому що проєктні заявки, як я вже зазначала, на другому етапі переглядаються експертною комісією. Експертна комісія складається з працівників посольства Канади в Україні, і вони не завжди є експертами саме в тій області, яка у вас є конкретна, тому що, як ви бачите, у нас доволі широкий пріоритет. Вам потрібно показати, що дійсно це є проблемою для нас. Так, я сподіваюся, це зрозуміло. Наступний пункт. Стосовно проєктних цілей або задач, які конкретизують мету. Вони, якщо ви вже, скоріше за все, чули це визначення смарт-цілі, про те, що вони мають бути конкретними, що саме ви плануєте зробити, вимірюваними, досяжними, орієнтовані на результати і обмежені в часі. Тобто, це не буде так, що ми плануємо покращити рівень життя населення. Добре, чудово. Яким чином ви це збираєтеся зробити? Коли ви це збираєтеся зробити? Які у вас є конкретні варіанти, як це можна виміряти, що ви покращили рівень життя населення? Яким чином? Тобто це зовсім незрозуміло і віддалено від реальності. Ми просимо вас використовувати цю технологію SMART. Наступний момент. Далі. Далі. Ви можете побачити, знову ж таки, в тому останньому нашому пункті, у нас наступний йде підпункт, це вже конкретно графік реалізації проєкту. Тут ви зазначаєте основні активності по проєкту, тобто ті самі задачі, які ви плануєте здійснити, дії, що ви плануєте провести в рамках реалізації проєкту, детальний опис цих самих дій, активностей, запланований термін реалізації і очікувані результати від реалізації активностей. Тут наводиться приклад. Наприклад, активність – це воркшоп, ну нехай тренінг для 25 жінок, які є кандидатами в політичні якісь там
структури. Детально описується, що це буде триденний воркшоп, що в нього буде входити такі моменти. Жінки навчаться того і того. Його буде проводити такий тренер і так далі. Тобто тут наводяться деталі. Запланований термін реалізації з 1 по 4 вересня, все зрозуміло. І очікувані результати. Дані жінки збільшать свої знання стосовно ефективної комунікації, свої здатності. Що? Ну, комунікувати, тут, в принципі, дебати про це говорилися, в принципі, свої лідерські якості і так далі. Тобто, ось такі от основні моменти. Наступний слайд, будь ласка. Про що я хотіла поговорити також, звернути вашу увагу. Багато хто, коли пише свою проєктну заявку, вважає, що результатом проєкту є, наприклад, що там під час тренінгу прийшло там 20 осіб. Це є результат. Це не є результат. Що стільки прийшло людей, це добре, що прийшло стільки людей. Результатом є те, що результат передбачає зміну в обізнаності, навичках і збільшення доступу до чогось бенефіціарів проєкту. Якщо зміни не відбулося в навичках, результату немає. Я хочу звернути на це вашу увагу. Тому що фактично, якщо ми говоримо, 17 людей прийшло на тренінг, це не результат. Але якщо 17 людей отримало навички з відкриття власного бізнесу, це результат. Також, можна ще назад. Наступний підпункт – це довгострокові результати. Також зазначте, що вони мають бути як кількісними, так і якісними. Ну і один внизу, ви бачите, підпункт також про те, що потрібно описати, чи можливі якісь негативні ефекти від реалізації вашого проєкту на зовнішнє середовище. Це як один із пунктів. Наступне. Це невеличкий приклад, як вам показати, на такому моменті, які активності, результат безпосередній, довгостроковий і так далі. Наприклад, ви стикнулися з такою проблемою, що або ви, чи ваша подруга знаходяться у відпустці по догляду за дитиною. Ви відчуваєте, що втрачаєте свої певні навички, що ви вже не настільки є цінними на ринку праці, що для вас буде проблематично потім знайти роботу або що. І вам цікаво, наприклад, розвиток власного бізнесу. Але з дому, наприклад, тому що ви фактично по-іншому не змогли б реалізувати цей момент. Ви провели дослідження, ви дізналися про те, що ви не одна єдина людина, якою цікавить цей момент, що це є актуальне питання взагалі на рівні національному, але у вас в регіоні ви могли б також цим займатися, тому що для вашого регіону, для вашого міста конкретно, можливо, це також є дуже важливим питанням і актуальним. Ви зрозуміли, що мета вашого проєкту – це збільшення цінності жінок, які знаходяться в відпустці по догляду за дитиною на ринку праці. Яким чином ви це збираєтеся робити? Ціль вашого проєкту, так. Яким чином ви це збираєтеся робити? Ви збираєтеся це зробити таким чином, щоб надати жінкам, які знаходяться в відпустці по догляду за дитиною, можливість знання по тому, як відкрити власний бізнес через інтернет, і потім дати їм змогу це зробити на протязі там наступного там року або ще. Активність конкретна, яка передбачається проектом, це тренінг з відкриття власного бізнесу через інтернет для жінок в декретній відпустці, конкретно, наприклад, в Житомирській області, тому що ви там знаходитеся. Безпосередній результат після тренінгу. 25 жінок, скажімо, які займаються доглядом за дитиною в Житомирській області, отримали знання необхідні для відкриття власного бізнесу через інтернет. Конкретний результат просто після тренінгу. Довгостроковий результат. Принаймні 80% від тієї аудиторії, яка пройшла цей тренінг, тобто 20 жінок, впродовж року після реалізації ініціативи започаткували власну справу в своєму регіоні. Це на мікрорівні, на макрорівні. Це сприяло покращенню економічної ситуації в регіоні та сприяння встановлення гендерної рівності завдяки підтримці економічної незалежності. Ну і відповідно допомагало в реалізації вашої мети, тобто збільшувало цінність жінок, які знаходяться в відпустці по догляду за дитиною на ринку праці. Наступний момент. Так, це наступний наш пункт, це адвокаційний план. План поширення інформації про проєкт, результати та донорську підтримку. Ми бачимо 4 основні стовпчики. Перший – це комунікаційний канал, який ви обираєте. Це можуть бути традиційні медіа, це можуть бути соціальні мережі, це можуть бути, ну, конкретно, які вам підходять до вашого проєкту. Друге – це кількість повідомлень, які планується робити. Третє – це термін, коли саме планується це робити. І четверте – це запланована аудиторія.
Тобто на кого ви хочете спрямувати цю саму інформацію. Якщо у вас є можливість продивитися чисельність запланованої аудиторії, це також плюс. Тобто приблизно скільки людей має отримати інформацію про даний проєкт. Наступний слайд, будь ласка. Яким чином може здійснюватися адвокація? Це різні варіанти комунікаційних каналів, які ви можете використовувати. Ми просимо використовувати логотип Канадського фонду і тегати нас в соцмережах, коли ви постите щось у Фейсбуці, для того, щоб ми могли відслідковувати, наскільки, скажімо так, як відбувається проєкт, як ви розповсюджуєте інформацію, наскільки аудиторія знає, що відбувається з вашим проєктом. Також, і ще один момент, що в деяких проєктах одним із найбільш вагомих комунікативних каналів це буде саме особистісне спілкування, тому що на рівні маленьких сіл, міст, воно може бути одним з найбільш ефективніших, скажімо так. Ви можете це зазначати як одним із каналів комунікативних, але це не означає, що це буде все. Тобто про ваш проєкт все рівно має дізнатися населення не тільки на рівні вашого міста, а також і інформація має бути розповсюджена і на вищому рівні. І останній пункт – це співпраця з фондом для просування ідеї проєкту та збереження результатів. Що мається на увазі? Інколи ви можете побачити, що вам не вистачає ваших можливостей для того, щоб розширити ідею, яка у вас є, на там регіони чи на національному рівні і так далі. Ви можете попросити допомоги від посольства, яке зможе в рамках, скажімо так, своїх обмежених можливостей, але все ж таки спробує допомогти вам в адвокації вашого проєкту, вашої ідеї, якщо така є, тим, чим зможе, скажімо так. Тобто це можуть бути і повідомлення також і в соцмережах, можливо, наприклад, і візити до вашого проєкту, подивитися, познайомитися з людьми і так далі, чи з органами місцевої влади, наприклад, в рамках реалізації проєкту, якщо вони є дотичними до проєкту. Тобто, але за це потрібно нас повідомляти і завчасно повідомляти, щоб ми могли вам це якось продумати, яким чином ми могли б вам допомогти з цим. Наступний момент. Далі ви повинні відмітити пріоритет, під який підполягає ваш проєкт, і під тему. Тобто пріоритети ми вже всі переглянули в першій частині нашої сьогоднішньої зустрічі. Все те саме, перший, другий, третій, четвертий. І під теми. Це ви маєте щось обрати з тих підтем, які можуть бути для вас актуальними. Якщо нічого, то саме перше – це нічого. Жодна. Просто вони є доволі широкими також, ви можете побачити там і антикорупція, і навколишнє середовище, вибори, там побудова миру і безпеки, міграція, наприклад, або там зміна клімату, здоров'я, права людини і так далі. Тобто дуже багато різних, освіта також внизу. Крайм – це злочини. Так, сподіваюся, це зрозуміло. Але щось, дивіться, пріоритет ви маєте відмітити тільки один. Ваш проєкт, він має співвідноситися з одним пріоритетом найбільше. Навіть якщо він вас підполягає під декілька, не відмічайте декілька. Ви намагаєтеся зрозуміти, до якого воно, ваш проєкт більш підлягає, і той і відмічаєте. І так само і під тему. Якусь одну, до якої найбільше ваш проєкт відноситься. Що можна наступити? Далі, пункт 11. Тут ми говоримо про бенефіціарів проєкту. Хто такі бенефіціари? Це ті люди, які безпосередньо отримують користь від вашого проєкту. Прямі бенефіціари – це ті люди, які безпосередньо беруть участь в реалізації вашого проєкту і безпосередньо отримують користь в процесі його реалізації. Тобто, якщо ви реалізуєте, наприклад, організовуєте якийсь певний тренінг,
Для тих самих жінок, про яких ми говорили в декретній відпустці. 25 жінок – це будуть конкретні прямі бенефіціари вашого проєкту. Вони прийшли, взяли участь у вашому тренінгу, вони отримали знання, і вони вже готові до того, що вони можуть відкривати власний бізнес. Непрямі бенефіціари – це ті, які отримають користь уже від прямих бенефіціарів. Тобто йде певна передача вже від них інформації. Що ці люди прийшли, наприклад, ці 25 жінок, вони зі своїми знайомими поговорили, там, створили якісь кооперативи і разом почали щось відкривати. І цих уже буде більше людей. Але нас цікавить безпосередньо прямі бенефіціари проєкту. Скільки заплановано цих самих людей, які безпосередньо отримують користь в процесі реалізації проєкту. Другий пункт. Чи консультувалися ви з бенефіціарами перед написанням проєкту? Знову повертаємося до того, що ви маєте провести дослідження і аналіз свого середовища перед тим, як починати писати проєкт. Вам потрібно проконсультуватися з тими людьми, для яких актуальна та сама проблема, яку ви виявили. Тому що ви можете гадати, що ця проблема, вона є актуальною, насправді для них може бути не настільки актуальна, як щось інше, наприклад. Може бути, що от вони там планують щось із цим самостійно там робити, і ви там, наприклад, можете від них почерпнути ще дуже багато інформації, яка стане для вас дуже корисною в процесі написання заявки і подання на фінансування. Чи підпорядковується проєктні активності принципу «не нашкодь»? Знову ж таки, повертаємося до того, що без певного аналізу ви можете зробити так, що своїм проєктом можете нашкодити іншому прошарку населення, іншій групі. І останнє, чи є план збереження підтримки результатів проєкту, чи його розвитку, чи будуть бенефіціари надалі залучені до проєкту. Це той самий пункт, про який, як я зазначала, є одним із основних, на якому сконцентровуються зараз донори, це те, що закінчиться у вас проєкт і що буде далі. Чи є у вас якийсь розроблений план, як саме ви будете його підтримувати, як ви будете його розвивати? Чи будуть і надалі отримувати користь ті люди, на яких ви орієнтовувалися? Будь ласка, зауважте цей момент, він є дуже важливим в процесі написання. І якщо у вас він буде, це вам дає плюсики до вашої заявки. І наступний пункт, 12-й, бачите, тут так виділений, конкретний, це дуже важливий пункт, на якому будемо сьогодні також концентрувати увагу, це гендерний аналіз. Тут в синіми інструкціями вже вказано про те, що неправильне заповнення даного пункту може дискваліфікувати вашу заявку також на етапі першого відбору. В оголошенні про конкурс має бути посилання, принаймні, на документ, з яким можна ознайомитися, який говорить про те, що це таке взагалі гендерний аналіз. Але оскільки ми сьогодні з вами проводимо таку детальну сесію, моя колега сьогодні вам детальніше пояснить, що це таке гендерний аналіз, що таке гендер, що таке гендерна рівність, що таке гендерний аналіз, як його проводити. Він насправді є дуже простим в рамках Канадського фонду, майже елементарним фактично, але ви також маєте розуміти взагалі, про що йде мова. І сьогодні ми надаємо вам цю можливість. Прошу. Доброго дня усім. Моя колежанка мене на початку презентації представила. Мене також звати Юля з іншим прізвищем. Юлія Коба, я працюю в посольстві Канади у відділі програми технічного розвитку. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто взагалі колись робив гендерний аналіз в розробці свого якогось проєкту і знає, що це таке? Чудово. Ну, ми, в принципі, маємо так до десятка організацій, які вже знайомі з цим поняттям. Чому, хочу почати з того, чому гендерний аналіз є такою важливою складовою вашого проєкту в рамках Канадського фонду місцевих ініціатив? Можливо, ви чули про те, що в 2017 році Канада прийняла феміністичну політику міжнародної допомоги, яка, в принципі, є складовою феміністичної зовнішньої політики Канади. Згідно якої визначається, що посилення гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок і дівчат є найефективнішим способом зменшення бідності і створення більш інклюзивного, мирного та процвітаючого світу. Але, знову ж таки, гендерна рівність завжди була пріоритетом для Канади, і в рамках канадської технічної допомоги це завжди було наскрізною такою темою,
Але після проведення певного аналізу стало зрозумілим, що мейнстрімінг і оця наскрізність, вона, в принципі, не завжди спрацьовує. І було визначено посилити цей напрям. І, зокрема, в рамках феміністичної політики допомоги, в яку входить канадський фонд, як складова такої допомоги, це є центральною тематикою і центральним пріоритетом. І тут ви бачите, що гендерний аналіз, який англійською звучить як «gender-based analysis», плюс, і я пізніше буду говорити про те, що означає саме цей плюсик, він є обов'язковим елементом процесу подання заявок. З вашого дозволу, я зупинюсь коротенько на дефініціях, тобто на визначеннях, що таке гендер і стать. Це не є тотожні поняття, тому що стать – це біологічно обумовлені відмінності між жінками та чоловіками. Про що тут йдеться? Це, звичайно, репродуктивна система, різна генітальна будова та хромосомний набір. Якщо ми говоримо про гендер, то це соціально обумовлені ролі, моделі поведінки, діяльності, а також атрибути, які дане товариство вважає необхідним для чоловіків і жінок. Дівчата не народжуються, обожнюючи усе рожеве. І хлопці не починають гратися машинками також з самого дитинства. І ви, можливо, помічали, що деякі хлопці тяжіють до більш дівчачих іграшок, тому що вони в своєму дитинстві менше відчувають оцей тиск соціальний і нав'язання соціальних ролей. Тому гендер – це те, що формує суспільство. Це очікування до чоловіків, жінок, дівчат та хлопців. Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Тобто сприяти різнобічному розвитку своєї держави і світу в цілому, а також користуватися перевагами цього розвитку. Якщо ми з вами поговорили про те, що гендерна рівність є дуже важливою центральною в політиці Канади, як зовнішньою, так і внутрішньою, то, в принципі, Україна як держава також взяла курс вже давно на забезпечення рівності між своїх громадян. Наприклад, в статті 24 нашої Конституції закріплена рівність між чоловіками і жінками. Стаття 24 конкретно говорить про те, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. І не може бути жодних привілеїв чи обмежень за ознаками. І стать, як ви бачите, перерахована серед інших ознак. А в кінці ми бачимо інші ознаки, тобто цей перелік можна розширювати. За жодною із ознак не можуть обмежуватися права людини. Також у 2005 році Україна прийняла закон України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, згідно якого наша державна політика щодо забезпечення рівних прав та можливостей спрямована на такі напрямки, наприклад, недопущення дискримінації за ознакою статі, запобігання та протидію насильству, у тому числі всім проявам насильства стосовно жінок, забезпечення рівних можливостей жінкам і чоловікам щодо поєднання професійних та сімейних обов'язків, захист суспільства від інформації, спрямованої на дискримінацію за ознакою статі, а також виховання серед населення культури гендерної рівності та поширення просвітницької діяльності в цій сфері. Це те, що стосується нашого національного законодавства. Але є також низка міжнародних зобов'язань, які також Україна підписала і наразі імплементує, і згідно з якими формує свою державну політику. Ну, є, по-перше, багато таких зобов'язань, наприклад, Конвенція про усунення дискримінації. Якщо вас цікавить гендерна політика України, то, в принципі, я вам раджу просто погуглити елементарно. І, наприклад, от минулого року було покладено обов'язки про формування державної гендерної політики на офіс віце-прем'єра з питань євроатлантичної інтеграції. І якщо ви будете слідкувати за сторінкою пані Івани Климпуш-Цинцадзе, ви для себе багато чого дізнаєтесь, з чого складається політика гендерної України і яким чином ми рухаємося на шляху становлення гендерної рівності для усіх наших громадян. Давайте питання залишимо на кінець. Так, так. Дякую. Щойно пролунала з залу, що в Харкові є чудовий гендерний музей і центр гендерної культури, який також містить багато інформації про те,
яким чином Україна реалізує політику гендерної рівності. Отже, рухаємось далі. Що ж таке гендерний аналіз? Гендерний аналіз – це інструмент для розуміння місцевого контексту з метою підтримки гендерної рівності. Тобто в рамках цього аналізу ви досліджуєте відносини між чоловіками і жінками, дівчатками і хлопчиками, їх доступ до ресурсів, їхню діяльність і фактори, що їх обмежують. Гендерний аналіз також визначає різноманітні ролі жінок і чоловіків у домогосподарстві, на робочому місці, у політичних процесах, в економічному житті. І дуже часто ці ролі призводять до того, що жінки мають менший доступ до ресурсів та їх контролю, а також меншу участь та вплив у процесі прийняття рішень. Гендерний аналіз також враховує, як інші фактори ідентичності, такі як раса, етнічна приналежність, гендерна ідентичність, правовий статус, фізична та розумова спроможність, мова, релігія і багато інших, впливають на індивідуальний груповий досвід, у тому числі серед жінок і чоловіків. І саме оце – це отой плюсик. І зараз ми це детальніше розглянемо. Про принцип «не завдати шкоди» вже моя колега, в принципі, сказала, я не буду на цьому зупинятися. Тобто, що ми маємо? G+, оце перелік тих певних факторів, які ви можете врахувати при своєму гендерному аналізі, якщо вони є, в принципі, доречними до тих бенефіціарів, які ви в своєму проєкті визначили. Перечислю деякі з них. Це може бути вік, вікова категорія, дохід, працевлаштування, сімейний статус, освіта, приналежність до національної меншини, статус емігранта, місце проживання. Наприклад, жінки, які проживають в сільській місцевості, можуть мати менший доступ там, до отримання певних послуг, ніж жінки, які проживають у місті. Тобто, таким чином, не тільки в жінки і чоловіки, але й певні фактори, які також можуть впливати на їх досвід і доступ до ресурсів. Навіщо нам потрібен гендерний аналіз? Ну, по-перше, гендерний аналіз надає ключову інформацію для планування вашої ініціативи. Він допомагає в визначенні цілі та заходи проєкту, які підтримують гендерну рівність. А ми з вами вже з'ясували, що це не є тільки вимогою Канади, а також наша держава рухається на шляху підтримки гендерної рівності. Також він має дуже важливе значення для забезпечення того, щоб ініціатива ваша базувалася на доказах, а не на припущеннях. І ми будемо далі розглядати приклади, де це буде проілюстровано. Якщо аналіз гендерної проблематики не проводиться, проєкт може ненавмисно посилити гендерну нерівність. І ось наш приклад. Розглянемо спрощений зразок проєктної діяльності в селі Петрівці. Мета проєкту – забезпечення мешканців новою системою водопостачання та управління утилізацією відходів. Отже, ми провели зустріч, той аналіз, який є передумовою написання вашої проєктної заявки. І маємо два шляхи, яким чином ми підсумуємо цей перший крок. Перший шлях. Ми не диференціюємо інформацію за ознакою статі. 157 осіб, мешканців села Петрівці, були присутні на зустрічі з питань нових систем водопостачання та управління утилізацією відходів в сільській місцевості. Загальна чисельність дорослого населення в селі – 950 осіб. Якщо ми все ж таки подивимось, хто та маса людей, яка прийшла на нашу зустріч, і зробимо диференційовану інформацію за ознакою статі. 157 осіб, мешканців села Петрівці, були присутні на зустрічі. Із них 133 чоловіки і 24 жінки. Загальна чисельність дорослого населення в селі – 950 осіб. Із них 42% чоловіки і 58% жінки. Про що це нам говорить? Жінок в селі набагато більше, на зустріч, які прийшло, набагато менше. Які ми можемо зробити з цього висновки? І знову маємо два шляхи. Висновки, які ґрунтуються на стереотипних уявленнях. Я вчора, коли готувалася до даної презентації, я цей приклад розповіла своїй мамі, і вона сказала, так жінки цим питанням, в принципі, не цікавляться. І це перший висновок, який ми зробимо, ґрунтуючись, не роблячи більш ретельне дослідження, а ґрунтуючись на своєму розумінні і баченні. Жінки не цікавляться питаннями утилізації відходів та забезпечення водою. Інший висновок. Жінки не володіють знаннями щодо утилізації відходів та забезпечення водою. Порівнюючи з жінками, чоловіки краще приймають рішення. Я думаю, що більшість чоловіків тут погодиться щодо утилізації відходів, і взагалі вони є лідерами в своїй громаді.
Низький відсоток участі жінок на цій зустрічі не матиме негативний наслідок, бо в будь-якому випадку вони відчують позитивний вплив прийнятих рішень. Покращиться ж у нас ситуація з водою? Покращиться. Якщо ми все ж таки зробимо гендерний аналіз, застосуємо гендерний підхід, і в результаті консультацій в цьому конкретному селі ми з'ясували, що в селі в основному жінки відповідають за питання утилізації відходів та забезпечення водою. Тому, в принципі, нам варто з'ясувати, чому був такий низький відсоток їх серед учасників. Зокрема, поставимо такі питання. Чи могли жінки бути присутніми на зустрічі, коли її проводили? Чи, наприклад, зустріч була проведена ввечері, коли жінки забирали дітей зі школи, чи займались там домашніми справами? Друге питання. Чи взагалі було відомо жінкам про цю зустріч? Чи чоловіки собі там десь на пікнічку домовились, провели зустріч і все повирішували? І третє питання. Чи не усуваються регулярно жінки з процесу прийняття рішень на рівні громади? Оскільки в основному жінки пов'язані з питаннями утилізації відходів та забезпечення водою, низька їхня участь призведе до прийняття недостатньо ефективних рішень, які можуть мати негативні екологічні та соціальні ефекти. Оце висновки, які ґрунтуються на проведеному гендерному аналізі. Це такий дуже спрощений приклад. Тобто гендерний підхід, в принципі, дозволяє нам бути справедливими, почути думки усіх чоловіків і жінок, підвищити нашу результативність, тому що ви, як особа, яка буде приймати рішення про ваш проект, зрозумієте потреби різних груп – жінок та чоловіків, а також підвищити ваші шанси на ефективність, тому що обмежені ресурси проекту будуть розподілятися не тільки справедливо, але й відповідно до потреб та інтересів різних груп жінок і чоловіків. Отже, тепер зовсім близько до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Які ключові питання ми вам пропонуємо задавати під час гендерного аналізу в розробці ваших проєктних пропозицій? І ці питання ви побачите блакитним шрифтом в аплікаційній формі, яку ви зараз перед собою маєте. Перше питання. Як проблема, яку намагається розв'язати ваш проєкт, по-різному впливає на жінок, дівчат, чоловіків і хлопців? Наприклад, якщо ваш проект намагається вирішити проблему низької явки виборців на загальнонаціональних виборах, чи існують відмінності у явці виборців чоловічої та жіночої статі? Якщо так, і, наприклад, жінки менше приходять на дільниці, чи існують певні бар'єри для жінок, які заважають їм взяти участь у голосуванні? Наприклад, патріархальна культура та необхідність догляду за дітьми ускладнюють доступ до дільниць, обмежують час, який жінка може виділити, прийти проголосувати. Друге питання. Яку роль відіграють інші фактори ідентичності, такі як раса, релігія, вік або місцевість, в якій ця жінка проживає? І приклад, в принципі, цього і стосується. Жінки у сільській місцевості стикаються з більшими бар'єрами, ніж жінки у міських районах, оскільки їм доводиться їхати далі до дільниць для голосування. І, наприклад, можемо дійти такого висновку, знову ж таки, за результатами аналізу, що молоді жінки не реєструються для голосування через відсутність знань про те, як зареєструватися тощо. Третє питання. Чи були проведені консультації із жінками та або дівчатами під час розробки проєкту? І яким чином ви будете сприяти їх участі у проєкті? Консультації – це взагалі дуже важлива тема. І, як вже зазначала моя колежанка, консультації допоможуть вам з'ясувати корисність для громади. А в даному випадку – корисність для жінок. Консультації можуть в себе включати розмови з жінками або дівчатами з місцевої громади, спілкування з жінками та активістками громадянського суспільства, які працювали або працюють в місцевій громаді, а також спілкування з жінками та чоловіками, які приймають рішення, які мають знання про місцеву громаду. Тобто ми маємо три основні питання, які вам допоможуть, в принципі, побачити, яким чином проєкт може вплинути і яким чином ви можете використати ту інформацію, яку ви здобули під час консультації. І, в принципі, це і підсумовується в нашому четвертому питанні, на яке треба дуже ретельно відповідати. Тобто, яким чином висновки вашого гендерного аналізу, питання 1 і 2, були враховані в розробці проєкту? Ми не лише відповідаємо на питання і прописуємо його конкретно в 12-му пункті аплікаційної форми. В цьому пункті ми пояснюємо, яким чином інформація, яку ви здобули, провівши свій гендерний аналіз, була використана
в розробці написання вашого проекту. Яким чином ця інформація вплинула на результати? От ви, наприклад, в своїх результатах прописали, що ми хочемо підвищити явку жінок, тому що провівши гендерний аналіз, ми побачили, що їх явка нижча. Також треба тут вказати, яким чином ви врахували відгуки жінок та дівчат в вашій проєктній пропозиції. Наприклад, під час консультацій ви почули від жінок, що їм, в принципі, незручно зустрічатися пізно ввечері там, для того, щоб поговорити про ваш проєкт. Ви врахували той час, який жінки, в принципі, вільні, і організували зустріч саме в цей час. Таким чином ви врахували їх відгуки і забезпечили їх участь. Критерії успіху вашого гендерного аналізу. По-перше, він має бути релевантний до фокусу проєкту. І це взагалі стосується ширшому розумінні аналізу ситуації і статистики, яку ви збираєте, яку ви презентуєте в вашій проєктній заявці. Ви бачите, що вона досить велика і абсолютно немає жодної потреби масиви інформації вкладати в ці цей папір, тому що, як вже моя колежанка казала, ми отримуємо досить велику кількість заявок, тому, будь ласка, інформація, аналіз, дані, які не стосуються конкретного сектору або теми проєкту, зводяться до мінімуму. Другий критерій – зв'язок та вплив на формування очікуваних результатів. Гендерний аналіз має на меті дослідити, як гендерна нерівність та відмінності впливають на досягнення запропонованих результатів. Він також має допомогти вам розглянути, як очікувані результати впливатимуть на різних жінок і чоловіків. Результати вашого гендерного аналізу, я повторю, це дуже важливо. Вони напряму інформують вашу проєктну пропозицію та формують очікувані результати. Ви маєте його використати. Поговорити з жінками, проконсультуватись заради галочки абсолютно не підвищить ваші шанси отримати ствердну реакцію від розгляду вашого проєкту. Ви маєте показати, як ви інтегрували ту інформацію, яку ви здобули. Також ми вже поговорили про те, що конкретно робить гендерний аналіз. Він аналізує розподіл влади стосунків між чоловіками і жінками. Також впливи факторів різноманітності – це той наш плюсик. І обов'язково він має містити дезагреговані дані. Дезагреговані за статтю, а потім вже за іншими факторами ідентичності, які є релевантними до вашого проєкту. Наостанок я вам пропоную подивитись на три картинки, які, як на мене, гарно ілюструють те, про що ми з вами поговорили. На першому малюнку ми бачимо однакове рівне ставлення до кожного із хлопчиків, які намагаються подивитись бейсбольну гру, виходячи із припущення, що однаковий рівень підтримки забезпечить рівність умов. Як ми бачимо, найнижчому все одно нічого через той забор не видно, навіть якщо він отримав таку саму підставочку для ніг. На другому малюнку кожному з глядачів запропоновано різну підтримку для забезпечення однакового доступу до перегляду гри, враховуючи їх потреби. І цей підхід, як ми бачимо, працює. Зараз всі три хлопчики можуть дивитися бейсбольну гру. І на третьому малюнку нарешті ми бачимо, що основну перешкоду, яка їм заважала дивитися цю бейсбольну гру, було прибрано. Тобто отей забор, який був передумовою цієї нерівності, це наш ідеал, це наше досягнення нашої гендерної рівності, коли кожен, лишаючись сам собою, може, в принципі, безперешкодно користуватися перевагами, на даному випадку дивитись бейсбольну гру. Дякую за увагу. І якщо у вас будуть питання конкретно щодо цієї частини, ми їх пропонуємо також задавати після того, як моя колега закінчить з вами проходитись по заявці.
Раз, два, три. Мене чути? Прекрасно. Сподіваюся, що виглядаю я теж непогано. Так, поїхали. Будемо продовжувати далі. Пункт 13 в нашій заявці. Це матриця ризиків. Тут все англійською прописано. На наступному слайді я це все перенесла українською для вашої зручності. Про що ми будемо говорити? Категорії різні ризику, описи ризику, потенційний вплив на проєкт, можливість реалізації даного ризику і відповідь на ризик, яку ви пропонуєте. Якщо даний пункт не заповнений, це означає, знову ж таки, ще один пункт, який показує нам, що аналіз не проведено або проведено недостатньо добре. Тому що не буває проєктів, в яких немає ризиків. У вас має бути принаймні якісь декілька ризиків, які стосуються вашого проєкту, тому що інакше складається враження, що ви вважаєте, що переоцінюєте свої можливості, скажімо так. Тому що є зовнішні фактори, які можуть впливати на реалізацію вашого проєкту, і вони можуть бути зовсім різними. Це ті фактори, на які організація впливати не може. Були неодноразові випадки, коли навіть просто погодні умови впливали таким чином, що проєкт не міг там реалізовуватися вчасно, певні конкретні часові межі. А дивлячись на те, що в нас кінцева дата реалізації – це лютий звітного року, то це може бути і там сніг, наприклад, пішов не туди, коли потрібно, і завалив все, що необхідно, і потім телефонують і кажуть, боже, що нам робити, в нас ми не вкладаємося. І от такі звичайні зовнішні фактори, от сюди вони відносяться. Ви маєте врахувати цей момент перед тим, як ви прописуєте проєкт. Ви маєте врахувати, що це буде за ризик, до якої категорії він відноситься, який потенційний вплив він може зробити на проєкт. Тобто, якщо ми говоримо про погодні умови, це, наприклад, затримка, якщо у вас відбувалося якесь там, скажімо так, будівництво чогось, ми не будемо говорити про капітальне, ми говоримо про щось локальне, ремонтні роботи, наприклад. Сповільнили ремонтні роботи, робітники, наприклад, не можуть зробити те, що вони запланували в даний період часу, або, наприклад, ми говоримо про тренінги. Буде неявка людей, які планували прийти, тому що погодні умови ускладлили їх доступ до даного тренінгу. Вони просто не змогли дістатися, не могли виїхати елементарно, наприклад. Тобто, таким чином, вам потрібно врахувати, як цей ризик може потенційно вплинути на ваш проєкт, на конкретну якусь, можливо, проєктну активність. У вас будуть прописані проєктні активності. Можливість реалізації ризику. Наскільки він є можливим, тобто це низька, середня і висока можливість, ймовірність реалізації. Дивлячись на те, що в нас майже кожного року так трапляється, що чомусь випадає величезна кількість снігу в якийсь певний період, і чомусь незрозуміло чому, не дивлячись на те, що кожен рік з року в рік ця ситуація повторюється, влада є, скажімо так, до цього не готовою, ви можете, в принципі, зробити висновок, що ймовірність реалізації ризику про те, що будуть несприятливі погодні умови, скажімо так, в лютому місяці доволі висока. І якщо у вас доволі висока можливість реалізації даного ризику, то яким чином ви будете відповідати на цей ризик, якщо от таке от станеться? От у вас завтра має бути тренінг. Сьогодні випала величезна кількість снігу, замило всі дороги. А люди, вони не зможуть до вас дістатися, наприклад. Що ви будете робити? Ви маєте це передбачити і прописати як відповідь на ризик. Як ви зможете або доставити цю аудиторію, або надати їм цей тренінг, уже можливо, скажімо так, у віддаленому вигляді, тобто перепланувати, зробити це як вебінар, зробити це як більше як онлайн-версію, або що. Тобто яким чином, або перенести, можливо, якщо терміни дозволяють, дивлячись на це. Як домовитися з контрактниками, наприклад, таким чином, щоб людей доставити до місця. Поміняти місце дислокації. Наприклад, планувалося провести от, там, в центрі міста, а люди там, з краю міста їдуть, і вони не можуть дістатися до центру. Перенести туди, там, де знаходяться люди. Тобто, що ви будете робити? Я думаю, це зрозуміло конкретно. Далі в нас є фінансові ризики. Ризики пов'язані, зрозуміло, із отриманням фінансування, з валютними коливаннями, тому що, як ми вже зазначали, фінансування надається в гривні, в залежності від того курсу, який буде актуальним на даний момент. І все, що стосується фінансів, залежить туди. Це також, наприклад, робота з вашими підрядниками, контракторами може сюди відноситися. Операційні ризики – це внутрішня можливість організації імплементувати проєкт. Сюди відноситься, наприклад, про те, що може бути недостатня кваліфікація персоналу, можливо, відтік персоналу, перегорання. Ну, тобто все, що може стосовно цього
відбуватися, відносити сюди. Безпекові. Ризики, пов'язані з безпекою проєктної команди та бенефіціарів. Абсолютно всі проєкти прописують цей ризик у себе, не дивлячись на те, що цей ризик є більш актуальним для тих, хто знаходиться, наприклад, в східних областях України, але чомусь ті, які організовують проєкти ще у Львові, також думають, що для них цей безпековий ризик є актуальним. Насправді, ви повинні враховувати ризики, які є конкретно для вашого проєкту актуальними. Якщо ви працюєте на сході України і ви знаходитися близько до лінії розмежування, для вас, наприклад, конфлікт в зоні АТО, він є дуже актуальним. Ви можете це врахувати і прописати, що є небезпека, наприклад, для вашого персоналу, що може там збільшитися зона АТО, і ви можете, і ваш персонал може постраждати, або бенефіціари, ваша направленість основна проєкту, вони можуть постраждати якимось чином в процесі реалізації проєкту. І що ви будете робити, якщо настане такий випадок? Якщо ж ваш проєкт знаходиться десь і реалізується, наприклад, на Закарпатті, то для вас цей ризик, він не є настільки актуальним. Якщо він на загальнонаціональному рівні, він присутній, але для вашого конкретного проєкту він не є першочерговим. Ви враховуєте інші безпекові ризики, які можуть бути для вас актуальними на рівні Закарпатської області. Часові терміни реалізації, зрозуміло, можливо, ще моменти, які з часом пов'язані. І інші ризики, які не відносяться в жодну з інших категорій, які вже були зазначені. Ми вже підходимо до кінця нашої проєктної заявки. 14-й пункт – це потрібно вказати загальну вартість проєкту в канадських доларах. Загальна вартість проєкту, включаючи внесок канадського фонду, кошти, які ви просите від нас, ваш внесок і внесок інших сторін, формують загальну вартість проєкту. Оцю ви маєте тут вказувати. Також тут зазначається, що ви можете, як власний внесок, пропонувати матеріальні якісь певні цінності. Тобто це не повинно бути обов'язково грошима підтверджено. Ну, як? Ви маєте підтвердити вартість даних послуг, які ви надаєте, або матеріалів, які ви надаєте для реалізації проєкту. Але мається на увазі, що це може бути так, in-kind contribution. Тобто ви надаєте персонал для реалізації проєкту, ви надаєте приміщення для реалізації проєкту, наприклад, або ваш партнер надає приміщення для того, щоб ви провели там, наприклад, тренінг, і надає це приміщення безкоштовно. Тобто це є in-kind contribution. Всі питання, будь ласка, по закінченню сесії, будь ласка, занотуйте. Наступний момент. Це вже в кінці ви прописуєте, хто підготував заявку. Підпис, дата. Все повинно бути заповнене. Дата також. Я звертаю на це вашу увагу. Далі, наступний слайд, будь ласка. Ми переходимо до бюджету. У вас у вашому розвитковому матеріалі, це має бути останній листочок, у вас є приклад бюджету і потім звичайна форма, пуста. Ми будемо розглядати приклад бюджету. Ми будемо йти по рядочкам, як я вже там прописала, приблизно перші 6 рядочків, я сподіваюся, видно. Перший рядочок – це назва проєкту. Та сама описова назва, про яку ми говорили раніше, вона вказується, відноситься сюди. Другий пункт – це номер проєкту. Тут ви нічого не пишете, ви пропускаєте цей пункт, тут нічого не потрібно писати. Третій пункт – це загальна вартість проєкту в канадських доларах. І бачите, я ще й виділила, ця сама загальна вартість, яка комбінується з внеску канадського фонду, вашого внеску і внеску інших сторін. Це все загальна вартість. Четвертий пункт – це загальна вартість проєкту в місцевій валюті, тобто в гривнях. Внизу, на другому слайді, ми тоді побачимо вже нижню частину бюджету, там буде вказано курс, і ви там повинні вказувати там курс, який буде актуальним на той момент, і форму, за рахунок формули, ця форма порахує вам цю вартість самостійно, вам не потрібно буде вносити ці дані. Четвертий пункт, тобто п'ятий, перепрошую, це максимальний внесок канадського фонду від загальних витрат. Тобто це фактично відсоток суми, яку ви просите від канадського фонду, до загальної вартості проєкту. Все дуже просто. Шостий пункт – це назва вашої організації, так як ви зазначали в заявці. Все дуже просто. Наступний пункт – це не зазначений, це загальна вартість проєкту, там просто нічого не прописується. А наступні три – це from the CFLI – від канадського фонду. Далі – from the recipient organization – від реципієнта, тобто від грантоотримувача. І третій пункт – other sources of funding – це інші джерела фінансування. Як ви бачите, я це спеціально винесла
туди. Вони, ці три пункти, як я вже зазначала, формують загальну вартість проєкту. Ви тут розписуєте детально, скільки ви просите від канадського фонду, скільки ви надаєте самостійно і скільки вам надає інша партнерська організація або партнерські організації, або інший донор. Можливо, бути і таке, що проєкт може співфінансуватися ще іншим донором паралельно. В кінці, після цих, ви бачите Total Project Spending, Local Currency, тобто це загальна вартість проєкту, знову ж таки, в місцевій валюті. Вона має співпадати з пунктом 4. Дата, коли ви формуєте, пишете проєкт. Далі, скільки ви просите від канадського фонду, там також формула прописана як в національній, так і валюті, так і в канадських доларах. Це все формула автоматично вказує. Далі. Продовження бюджету, нижня частина. Ми будемо говорити вже по стопчиках. Перший стопчик – це активність. Тут ми говоримо про те, що ви вказували в своїй заявці, в описовій заявці, в активностях, має корелювати з тим, що ви вказуєте в активностях в бюджеті, щоб було зрозуміло, на що ви конкретно просите кошти. Тому що може бути, що в активностях ви б там прописали створення там спеціального простору для дітей з обмеженими можливостями, проведення багатьох тренінгів і так далі, а відкриваєш бюджет, а дивишся, там, наприклад, вказано тільки там ремонт приміщення, наприклад. Ну, зрозуміло, що воно передбачається, можливо, на якомусь етапі, але це не все, і потрібно, щоб воно корелювало певним чином. Якщо у вас, наприклад, йде, візьмемо, створення якогось хабу, як одна з активностей, то активність у вас, от активність 1 у вас буде називатися створення хабу в дужках, закупівля обладнання необхідного для функціонування, ремонт, можливо. І далі, в другому стопчику, там вже ми деталізуємо кожну статтю витрат, на яку ви просите кошти. Наприклад, тоді там для косметичного ремонту закупівля фарби, найм там працівників, які будуть робити ремонт, і так далі. Ви тут все детально прописуєте. Тоді вже другий пункт буде, наприклад, надання на основі створеного хабу послуг для населення освітніх, наприклад. А проведення тренінгів і детальніше буде там оплата послуг тренера і так далі. Сподіваюся, зрозуміло. Третій пункт, третій стопчик – це кількість. Скільки чого вам потрібно? Там, не знаю, ту саму закупівля фарби, 10 банок фарби. Тобто ви вказуєте 10 в кількості. Тут все елементарно. Четвертий пункт – скільки коштує одна штука того, чого ви просите? Чи там людина-година, наприклад, чи, наприклад, та сама фарба нещасна. П'ятий пункт. Це скільки вартує взагалі бюджетна стаття. Тут ви нічого також не пишете. Тут є формула, яка конкретно перемножає ту кількість з третього стопчика на четверту і виходить кількість, яка знаходиться в п'ятому стопчику. Шостий пункт. Шостий і сьомий. Тут уже йде конкретний поділ. Шостий пункт – це кошти, які ви просите від канадського фонду саме на дану конкретну бюджетну статтю. І сьомий пункт – це кошти, які ви отримуєте від інших сторін або самостійно вкладаєте. Тут поєднується, будь ласка, помітьте, що поєднується ваш внесок і внесок інших сторін в даний сьомий стопчик, які ви закладаєте самостійно на дані бюджетні статті. Тобто, якщо вартість бюджетної статті загалом становить, наприклад, от у нас 500 гривень. Наприклад, ви просите від канадського фонду, скажімо, 200 гривень. Тоді зрозуміло, що ваш внесок і внесок інших сторін становить 300 гривень. Або це може бути, як тут вказано, просто конкретно там 500 від канадського фонду і 0 від вас. Або, наприклад, наступна бюджетна стаття може бути 0 від канадського фонду, а ви повністю її забезпечуєте. Може бути і такий розподіл. І ще один пункт, також звертаю увагу, що в ваших активностях проєкту не має бути прописано там адміністративні витрати там на те, що якщо здійснюється, як здійснюється проект, забезпечення проекту саме адміністративне, адміністративно-організаційне. Але в бюджеті краще винести його окремим пунктом, як внизу окрема активність. Скажімо, це ми маємо на увазі заробітні плати, скажімо так, проектного стафу, працівників, пов'язаних в проектах. Але зауважте, будь ласка, що обмеженням фонду є максимум 15% від суми запитаної в канадського фонду може направлятися на саме покриття операційних проектних витрат.
саме тих витрат, які стосуються конкретно даного проєкту. Я перепрошую, там помилка, так, це з минулогорічного, на даний момент трошки змістилося в бік зменшення. Зазначте, будь ласка, собі відміть до 15. В деяких випадках. Від тих, яких ви просите. Так, далі. Ще, будь ласка, ще рано. Що потрібно зазначити? В бюджеті потрібно вносити всі суми, які ви запитуєте, вже з податками, які ви плануєте з них заплатити. Тому що бувають такі випадки, коли прописують там заробітну плату, потім звертаються, кажуть, ми ж мали на увазі заробітну плату там після оподаткування, а де ж ми будемо вписувати податки. Будь ласка, продумуйте цей момент завчасно. Коли бюджет уже прописаний в договорі, ви підписуєте договір, він є конкретизованим, і більшу суму, ніж вказана в договорі, вказана в вашому попередньому бюджету, вам надати не зможуть. Тобто це є все, вже стандартизовано, це ваша сума. Перепрошую, будь ласка, залиште запитання до кінця сесії. Стосовно курсу. Як ви бачите, тут внизу вказано червоним. Актуальний курс потрібно вносити за Національним банком України на день надсилання заявки. Потрібно вказувати детальний курс, не 0,05, а 5 знаків після коми. На даний момент тут вказано 0,05420. Це був актуальний курс ще тоді, коли я робила цю форму. Тому перевірте, який буде актуальний курс на день, коли ви будете заповнювати заявку, і вкажіть саме його. Тому що на основі даного курсу рахуються взагалі всі інші дані. Якщо ви вкажете неправильний курс, він просто тоді весь бюджет стає нечитабельним. Інколи буває таке, що вказують, переплутують і вказують не курс гривні до канадського долара, а канадського долара до гривні. Тобто там стоїть 20 з чимось. Тоді там суми виходять захмарні в канадських доларах. Тут просто нечитабельно це все діло. Потрібно все це перемножати, переділяти і подивитися, скільки це має коштувати і так далі. Це може просто призвести також до дискваліфікації вашої заявки. Тобто звертайте увагу на цей момент. Так, далі можна. Ми будемо говорити про те, які витрати може покривати канадський фонд. Витрати, на які можуть спрямовуватися кошти, у вас детально розписані в додатку до вашої аплікаційної форми. В додатку А, якщо не помиляюся. Тут вони згруповані більш такими загальними назвами. Це перше – це витрати на проведення дослідження, публікацію результатів і переклад. Друге – це транспортні витрати, які не включають міжнародні поїздки. Про це ми сьогодні говорили, але також наголошуємо. Витрати на проведення освітніх заходів, виставок, адвокаційних кампаній. Капітальні витрати – витрати на оренду та встановлення обладнання. Витрати, пов'язані з трансляцією на радіо, телебаченні чи створенням сайтів. І проєктні адміністративні витрати, як я вже зазначала, до 15% може бути покрито коштами канадського фонду від запитаної суми. Так, наступний момент. Це витрати, які не можуть бути покриті канадським фондом. Перше, поточні витрати організації. Ми не спонсоруємо розвиток самої організації як такої. І ті витрати, які не відносяться до проєктних, саме не є релевантними для даного проєкту, вони не можуть бути покриті нами. Друге, це надання коштів третім особам чи організаціям. Сюди ж відносяться і міні-мікрогранти. Всі заявки, в яких буде прописано, що там передбачається розробка, реалізація якогось конкурсу, а потім, наприклад, там 10 тисяч гривень надається там тим людям, які отримали з першого по третє місце, скажімо. Вони вже дискваліфікуються, такі заявки, тому що дані кошти ми не можемо надавати, ми не можемо покривати такі витрати. Міжнародні поїздки, говорили про це. Тут дуже погано видно, але це подарунки і предмети розкоші, четвертий пункт. Навіть сюди корупція пробралася, бачите, затемнили подарунки і предмети розкоші. П'ятий пункт. Пряма бюджетна підтримка уряду, фінансування політичних партій чи військових організацій. Я думаю, з цим також зрозуміло. І шосте – це витрати, понесені до підписання угоди про внесок після закінчення терміну її дії. Один із проблематичних моментів для організації.
Ваш проєкт в рамках канадського фонду починається тоді, коли ви підписали договір про співпрацю, як мінімум. Може бути інша дата, дивлячись, коли, яка дата буде вказана в договорі. Всі проєктні, всі витрати, здійснені до цієї дати, вони не можуть бути внесені як проєктні, як ваш проєкт. Тому що проєкт починається тоді, коли ми підписуємо договір. І все, що було раніше здійснено, воно не може, по-перше, покриватися канадським фондом, а по-друге, воно не відноситься тоді до звітності. Ви не про неї не звітуєте. Тому загальна вартість проєкту зменшується, якщо ви, наприклад, в заявці вказуєте те, що ви на даний момент вже проплатили. Цього не може бути. Ви не маєте вказувати в своїй заявці тих витрат, які ви понесли до того, як ви подаєте заявку. І жодних витрат ви не повинні проводити, які пов'язані з проєктом, які прописані у вас в бюджеті, до того моменту, поки ми не підписали з вами договір. Або ж після закінчення терміну дії. Договір дійсний, скажімо так, там вказано, що у вас ці проєктні активності мають закінчитися до кінця лютого. І проєктні виплати також. А ви якісь виплати проводите в березні. Ці виплати вже автоматично виключаються з вашого витрат проєкту. Вони не відносяться до звітності, і ми їх також не покриваємо. Тому звертайте на це увагу. Це дуже важливо. Практичні поради. Про програму перекладач Google Translator ми вже сьогодні говорили. Це вже буде для вас не новим. Ще один момент. В оголошенні ми також просимо всіх не надсилати заархівовані документи чи посилання на файли на файлообмінники, але це все рівно роблять кожного року. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми просто фізично не можемо відкривати заархівовані файли. Тому те, що ви нам надіслали в заархівованому вигляді, це добре, що ви надіслали, але заявку ми прочитати не можемо. Просто фізично не можемо прочитати, тому її буде дискваліфіковано через те, що ми не можемо її прочитати. Так само файли на файлообмінниках. Чомусь люди, які надсилають, знову ж таки, посилання на файлообмінники, думають, що ми маємо доступ до всіх пошт з усіма, скажімо так, з усіма файлами, які там знаходяться, але насправді вони є дуже обмеженими, і якщо ти маєш, наприклад, конкретний аккаунт в даній пошті, то ти можеш зайти і подивитися цей файл. Але якщо його там немає, то ти не зможеш це зробити. І ще дуже багато файлообмінників дозволяють зберігати тільки обмежений період часу свої файли. Тобто, якщо ти заходиш через там декілька днів, наприклад, після того, як там закінчився термін, там уже його немає. Знову ж таки, яким чином ми можемо прочитати вашу заявку, якщо її немає? Будь ласка, звертайте на цей момент увагу. І ще один момент – це надсилати більше документів, ніж вказано в умовах конкурсу. Нам приходить багато заявок, і ми просимо їх надсилати, по-перше, в Word-овському документі йде заявка, в Excel-івському файлі йде бюджет, і також іще йдуть документи, які підтверджують реєстрацію, і рекомендаційні листи, якщо пам'ятаєте. Вже вони дають доволі багато мегабайтів вашому повідомленню. Якщо ви будете ще надсилати статут організації в PDF-форматі на 50 сторінок, то, скажімо так, лише ваші заявки, якщо ви, наприклад, дві заявки до організації надішлете, і так надійшло ще 10 організацій, лише ви заб'єте вже всю пошту. І потім люди не зможуть надсилати заявки. Буде просто гвалт. У нас таке вже було також не один раз. І до того ж, всі додаткові документи, які ви насилаєте, вони не дають вам більшої конкурентоспроможності. Вони нічого не підвищують. Навпаки, ви собі занижуєте, ставите мінусик, тому що ви неуважно читали оголошення конкурсу, в якому було прописано чітко і ясно. Потрібно надати те, і те, і те, і те. А замість того, щоб отримати чітко вказані документи, я, наприклад, відкриваю повідомлення, а там, наприклад, є... Якщо є заявка, це вже добре, бо може бути, що і її немає. А є, наприклад, статут організації, багато фото з дітьми, які потребують допомоги, і на цьому якби все. Просто дайте гроші. Зрозуміло, що такий формат, він, скажімо так, не є релевантним і актуальним. Що потрібно робити? По-перше, реалістично оцінювати власні сили і можливості. Якщо ви працюєте в певному регіоні, давайте почнемо працювати конкретно в даному регіоні. Ви його знаєте, ви в ньому працюєте, можливо, там для вас є найбільша користь. Якщо ви зразу замахнетеся на національний рівень, можливо, вам не вистачить досвіду поки що, оскільки, якщо, знову ж таки, новостворена організація, поки що
можете почати свою реалізацію проєктів саме на тому рівні, якому ви маєте партнерські якісь зв'язки. Обмежені фінансові ресурси і конкретні бюджетні статті. Знову ж таки, є багато проєктів, які приходять, прописана заявка, більш-менш непогано прописана, відкриваєш бюджет, там просто вказано там одна бюджетна стаття, реалізація проєкту, 50 тисяч канадських доларів і все. Тобто, на що конкретно йдуть кошти, незрозуміло. Просто дайте нам 50 тисяч канадських доларів, ми там вирішимо в процесі. Тому, якби, зрозуміло, що такі заявки, вони відхиляються дуже швидко, на першому етапі. І дуже варто, щоб ви також робили не тільки попередній аналіз стосовно того, як прописати проєкт як такий, як вказати очікувані результати, а також скільки коштів вам необхідно для реалізації вашого проєкту, для кожної проєктної активності, конкретно скільки коштів треба. Не захмарні числа, або дайте нам кошти, ми там вже самі придумаємо, куди їх всунути, яким чином їх використати, скільки нам треба буде. А це у вас має бути інформація ще до моменту того, як ви подаєте заявку, і у вас має бути конкретно зрозуміло, на що ви просите кошти, скільки вам потрібно і так далі. Другий пункт. Проводити прозору процедуру обрання підрядників. Є достатня кількість заявок, бо потім, наприклад, є проєктів, в яких дуже часто фігурують одні і ті самі прізвища. Як менеджер проєкту, як головний консультант, як експерт і тренінги проводить, або ще що, проводить соцдослідження і так далі. Скажімо так, це викликає певні сумніви в прозорості відібрання даних людей в проєкт. Тому якщо ви проводите прозору процедуру, ви це потім показуєте, це вже, можливо, скоріше буде відноситися до тих, які вже отримали певну підтримку, або, наприклад, коли подають заявку, пишуть, що будуть проводити на прозорій основі, яким саме вони чином будуть це проводити. Це є плюсом, тому що ми за прозорість, ми за конкурентну спроможність, ми за справедливу конкуренцію, скажімо так. І ми довіряємо, ми віримо, що ті експерти з однаковим прізвищем, вони мають певну кваліфікацію, необхідну для того, щоб реалізувати даний проєкт. Але це не означає, що немає ще більш кваліфікованого спеціаліста, який готовий допомогти реалізувати даний проєкт, можливо, навіть і за менші кошти. Поки ви не провели такого дослідження, не провели набір заявок на конкурсній основі, ви цього також не можете знати. Так, це основні моменти. Ваша улюблена частина, запитання. Так, я перепрошую, у вас була перша. Якщо подається орган місцевого самоврядування, від кого можуть бути листи підтримки? Скажіть, будь ласка, ви попередньо реалізовували якісь проекти? Якщо ви реалізовували проекти, попередньо з тими організаціями, які ми організовували, можуть надавати листи підтримки. Варіанти можуть бути, якщо були співпраці партнерські з організаціями, не обов'язково проекти реалізовували, в принципі, партнерська якась співпраця з іншими організаціями, вони можуть надавати вам також листи підтримки. Так, будь ласка. Чи є в нас обмеження закупівель через систему Прозоро? Ну, дивіться, якщо ви місцевий орган влади, у вас це буде обмеження просто зроблене і так, вам необхідно буде робити закупівлі через Прозоро. Але, в принципі, в нас немає чітко регламентованого такого регламенту, чи потрібно робити тендер, чи потрібно робити такі от закупівлі. Такого поки що немає. Але знову ж таки, ми за прозору закупівлю, тому якщо у вас є можливість проводити це через систему Прозоро, це також плюс. Внутрішній тендер? Звітність? Дивіться, стосовно звітності, як я вже зазначала, у нас є проміжний і кінцевий звіт, у нас приблизно однаково подається. До кінцевого звіту повинні входити описовий звіт і фінансовий звіт. В фінансовій частині заповнюється спеціальна екселівська табличка, це раз, вона дуже схожа до бюджету. А друге, ви показуєте в
все, що було здійснено, підтверджуєте фінансово. Так? Наприклад, якщо була здійснена закупівля обладнання, чек, копія чеку, оригінали залишаються всі у вас, нам потрібні копії, чек, далі потрібно платіжне доручення або виписку з банку про те, що дійсно проведений даний платіж, вони дійсно були куплені. Далі, або видаткова накладна, або там акт виконаних робіт, дивлячись, яким чином ви закуповуєте через ФОПа чи самостійно, через якусь організацію. Якщо це відбувалося через ФОПа, потрібно також копії реєстраційних документів ФОПа, які підтверджують, що він має право здійснювати певну діяльність, саме, наприклад, продавати вам дане обладнання. Бажано також додати специфіку акт прийняття про те, що, наприклад, якщо ви закупили це обладнання, наприклад, для хабу конкретно, що ви прийняли це обладнання, воно тут встановлено, і бажано також, ось знову ж таки, бажано оцінка, що воно дійсне. Тобто, фактично, що воно дійсне, що воно використовується в діяльності, що воно не просто закуплене і стоїть. Так. Бажано одна сторінка. Будь ласка, на якій мові, так, рекомендаційні листи. Дивіться, взагалі можете писати і українською, але бажано англійською, якщо є можливість, тому що, знову ж таки, ваші заявки можуть продивлятися комісією, яка складається з представників посольства, і деякі представники, вони не володіють українською мовою, їм було б зручніше відразу читати англійською. Так, прошу. Чи є встановлений розмір власного внеску? Немає встановленого розміру. Дуже бажано, щоб він взагалі був, але знову ж таки може бути як грошовий, може бути такий матеріальний, може бути людські ресурси, але щось бажано, щоб ви показали, що ви хочете реалізацію даного проєкту і не просто через те, щоб отримати грантові кошти, а ви дійсно плануєте зробити щось для суспільства. Так, будь ласка. Если это, допустим, оригинал украинский, можно ли приложить просто официальный перевод, заверенный нотариусом, там, куда я... Стосовно рекомендаційних листів, якщо є оригінал і всіх інших документів, якщо оригінал українською мовою, чи можна додати переклад англійською, нотаріально завірений, і це все, так, питання. Дивіться, нам взагалі не обов'язково нотаріально завірені нічого, не потрібно завіряти нічого. Якщо ви хочете, ви можете додати так просто переклад англійською мовою довільний. Тобто ми не потребуємо, щоб там бути підпис, печатка, якогось там перекладу і так далі. Все це дуже просто. І ще кілька питань по поводу аналізу і актуальності самого проєкту, і гендерний аналіз. Ви говорили, що потрібно проводити консультації, так? Ну, я думаю, то вже тут. Нужно ли какое-то документальное подтверждение о том, что да, было проведено консультирование, или это скриншоты, там, например, опросника там, сайта, Google Form, или это вот, ну, формальный опрос, как это подтверждается? Ну, якраз стосовно гендерного аналізу, вам на це, в принципі, дається 12-й пункт. Тобто ви пишете, що були проведені консультації, така кількість жінок, дівчат, цій громаді, які висновки, як ви їх врахували. Тобто не потрібно, так, там ісходники? Там, де, ні, ні, ми вам довіряємо, ми побачимо з того, як, головне, щоб ви отриману інформацію врахували в ваші проєктні пропозиції. Тобто, якщо ви напишете, що ми провели консультацію, отакі висновки, і ми таким чином їх врахували, якщо ви пам'ятаєте, там ще був окремий пункт по бенефіціарах, там так можна, також можна прописати всі ці моменти. Одне таке обов'язкове правило – врахуйте те, що ви почули. І, спасибо, і ще останній вопрос. От ви сказали по поводу тих затрат, які були зроблені до проєкту. Якщо, наприклад, власний внесок є тверда складова, да? Наприклад, там, приміщення. Воно було побудоване, відремонтоване до початку проєкту, і це є власним внеском. Як тут питання в тому, що до підписання угоди не можуть бути зроблені якісь... Тут трошки інший момент, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про те, що ви надаєте приміщення, воно знаходиться в вашій власності, чи ви його орендуєте? Можете, будь ласка, зменшити трошки звук? Ну, наприклад, орендуємо. Орендуєте. Тоді все прекрасно зрозуміло. Коли починається проєкт, за дані місяці реалізації проєкту, ваш власний внесок – це ви оплачуєте оренду.
даного приміщення. Ви подаєте потім підтвердження того, що ви сплачуєте дану оренду, і це буде ваш власний внесок. Тут є навіть кількісна складова, фінансова, тут дуже легко прослідкувати. Так, будь ласка. Про аналіз можеш говорити? Ну, як вже зазначала моя колега, в умовах конкурсу буде посилання на більш детальний документ, як ми рекомендуємо вам проводити аналіз. Сьогодні я, в принципі, торкнулася тих питань, які ми вам рекомендуємо провести. Ми усвідомлюємо те, що проекти канадського фонду – це короткострокові і малобюджетні проекти. Тому вимоги, звичайно, до вас не є такими суворими, такими детальними і такими обтяжливими, як для до багатомільйонних проєктів, які також реалізуються за підтримки уряду Канади в Україні. Там проєкти мають мало того, що зробити аналіз, рахувати, написати гендерну стратегію, звітувати кожного року. У вас, в принципі, якщо будуть присутні ті чотири питання, відповіді на чотири питання, цього буде достатньо. І знову ж таки хочу наголосити, що четвертий є найважливішим, бо там ви, в принципі, описуєте, як ви врахували те, що ви почули, те, що ви прочитали, те, що ви дослідили, ту інформацію, яку ви зібрали стосовно, знову ж таки, досить прицільно, конкретно тієї громади, тієї місцевості, де ви працюєте. Не треба аналізувати ситуацію з гендерною нерівністю в Україні. Ви можете одним реченням зазначити, що, в принципі, от, навести там статистику Світового економічного форуму. Гендерний розрив в Україні на 2018 рік, Україна посіла 65 місце з 149 країн. Все. Далі пішли говорити про нашу громаду. Так? І от таким чином просто сфокусуватися, це основний ваш критерій, і показати, як ви врахували інформацію. Стосовно... Так, стосовно звітності. Звіт також подається англійською мовою. Так. Описова частина – це також невеличка форма, дуже схожа до заявки. Десь приблизно на також сторінок буде 4-5, щоб ви могли так розраховувати. Потрібно буде описати результати проєкту, чи були досягнені і так далі. Це основна складова вашого звіту. Так? Партнери, які допомагали вам в імплементації, чи були якісь конкретні проблеми, з якими ви стикалися і так далі. Але це все також прописується англійською мовою. І є форма екселівська фінансового звіту, файл Excel, дуже схожий до форми бюджету, також заповнюється англійською мовою. А все інше, всі додаткові документи, які ви докладаєте, там чеки, накладні і так далі, і тому подібне, вони не перекладаються. Просто копії оригіналів ви докладаєте і все. Тобто фактично вам, так, звітність подає англійською, але фактично ви можете розраховувати десь на 6-7 сторінок тексту, яку потрібно буде написати англійською. Так, чи подається звітність в електронному чи в друкованому вигляді? В обох. Тому що спочатку ми просимо в електронному вигляді подати звітність, щоб ми могли її проглянути. Справа в тому, що організації дуже розпорошені по Україні, знову ж таки, ви також до нас приїхали з різних областей. І якщо ми будемо просити надсилати звітність, наприклад, спочатку повністю відразу в паперовому вигляді, переглянемо її, знайдемо якусь помилку, потім потрібно буде щось міняти, досилати, пересилати. Це дуже багато і для вас витрат поштових, наприклад, чи курєрської доставки, чи так далі. І так само забирає багато часу на те, щоб знайти там документ, який потрібно замінити, або ще так і так далі. Набагато легше спочатку надати документи в електронному вигляді. Наприклад, завантажити на Google Drive, на Google Диск, може всі знайомі, сподіваюся, з цим інструментом. І потім у нас є можливість проглянути ці документи, перевірити, чи вони відповідають тому, що було вказано в договорі, як були здійснені витрати і так далі, прописати певні коментарі, якщо вони в нас є, що потрібно змінити, що потрібно покращити і так далі. Після того, як ви вже зможете прочитати ці всі коментарі, ви зможете оновити свою звітність відповідно до наших зауважень і надіслати тоді вже паперову версію уже з усіма змінами, як вона має виглядати. Так, будь ласка. Ні.
Це для звітності конкретно. Для подачі у вас буде в конкурсі буде вказано, куди надсилати і як надсилати. Зазвичай це дві електронні адреси вказуються, які потрібно вказувати, на які потрібно надсилати електронну версію. Паперову версію потрібно надіслати до посольства. Конкретно до посольства Канади. Ні, на диск ні. Так, діяльність проєкту може починатися з моменту підписання договору, але не обов'язково з моменту надходження коштів. Це дійсно так, тому що в нас кошти, процес надсилання коштів, передачі коштів може займати певний період часу. Це може бути там 2-3 тижні, наприклад, з затяжкою. Тому починати імплементувати проєкт ви можете відразу від тієї дати, яка вказана у вас в договорі, або від дати підписання, або від тієї дати, що вказана, дивлячись, чи вони співпадають чи ні. Вже використовуючи, наприклад, спочатку власні кошти, а потім наші надійдуть вам на рахунок. Так. Так. Форму. Є ще одна форма. Так, вам повезло. Так, прошу, будь ласка. Стосовно питання, стосовно реєстраційних документів. Ви подаєте в процесі подачі просто копію. Звичайну копію, скан-копію і звичайну копію. Так. Два питання. Щодо Так, так, можете. Так, можете, так. На власний внесок потрібно, просто дивлячись, який ваш буде власний внесок. Ви повинні розуміти, що ви повинні відзвітувати, показати вартість вашого власного внеску, відзвітувати за нього. Яким саме чином ви будете це робити, залежить від того, що ви вносите як власний внесок. Якщо ми говоримо про людські ресурси, то заробітну плату, наприклад, даної людини в реалізації, наприклад, іншого проєкту, чи коли вона надавала таку схожу послугу. Так? Якщо ми говоримо так, про приміщення, це може бути орендна плата. Це може бути, наприклад, незалежна юридична експертна оцінка вартості майна, там, амортизація даного майна за даний період часу і тому подібне. Тобто дивлячись, що ви хочете показати, ви можете орієнтуватися в певних питаннях і на ринкову вартість, але не у всіх, зрозуміло. Ні, не зовсім так. Питання стосовно 15%. Дивіться, це означає, що кошти, які ви запитуєте від нас, максимум 15% від цих коштів можуть іти на покриття адміністративних проєктних витрат. Ні, всі адміністративні витрати, всі, так, максимум 15% від нашої суми може йти на покриття всіх адміністративних витрат, які стосуються проєкту. Так, будь ласка. Максимальна частка фонду в проєкті може бути 100%. Таке можливо, але це не означає, що це має бути для вас пріоритетом, коли ви будете писати заявку. Це, скажімо так, скоріше виняток, ніж правило. Бажано, щоб також у вас був і власний внесок, і або внесок інших сторін, який би допомагав вам в реалізації проєкту.
треба це, чи можливо говорити про заяву, або чи переподавати заяву? Питання стосовно того, чи якщо, наприклад, заявка містить собі декілька компонентів, один з них є релевантним, наприклад, і для посольства Канади ми хочемо його підтримати, а інший не є релевантним, яким чином відбувається далі співпраця. Якщо дана конкретна частина є для нас дуже цікавою. Ви гарно прописали це в проєктній заявці і так далі. Ми маємо змогу її профінансувати. Ми можемо сконтактуватися з організацією, запропонувати просто сконцентрувати свою діяльність в межах нашого проєкту саме на певній одній складовій з декількох. Тобто просто на даний момент другу частину виключити, наприклад, з проєкту. Можливо, потім інший донор зможе підтримати вам дану іншу частину, тому що з певних об'єктивних причин ми не можемо на ній сконцентрувати. Тут велике питання. Так, чи є пріоритетним закупівля обладнання, чи скоріше це більше як освітні тренінгові моменти, так, підтримуватися? Продуктові набори. Дивіться, це скоріше більше гуманітарна допомога. А гуманітарна допомога, вона не відноситься до тих моментів, які ми можемо підтримати в рамках. Може бути розвиток, може бути і закупівля обладнання, але не в розрізі гуманітарної допомоги. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо там про створення хабу, наприклад, там може бути закупівля обладнання для цього самого хабу. І меблі, наприклад, можуть закуповуватися і так далі. Але це не гуманітарна допомога, це створення конкретної там певної інституції, яка зможе потім допомагати людям чомусь. 1, 2, 3, 4. Так, перепрошую, перейдемо сюди, бо я вже на вашу територію більше орієнтуюся. Прошу. Це не розцінюється як подарунок, це розцінюється як промопродукція. І друге питання. Яку кількість взагалі заявок може підтримати фонд? І чи є якесь співвідношення, наприклад, на інклюзивний напрямок, стільки заявок, на інших проєктах, такі кількість заявок? Так, питання стосовно того, скільки взагалі заявок може підтримати фонд, і чи є якесь певне відсоткове співвідношення поміж тих пріоритетів, які згадувалися, так. Дивіться, в принципі, це залежить від того, скільки організації просять від нас отримати фінансування, тобто від запитаних коштів, тому що бюджет обмежений. Загалом, скажімо так, в середньому у нас десь приблизно від 12 до 15 проєктів на рік. Тому так, щоб ви могли орієнтуватися. Підтримуємо в середньому десь відсотків 5 від загальної кількості ініціатив, які були надіслані. Невелике число, погоджуюся, але, на жаль, у нас є такі певні обмеження, за які ми вийти не можемо. Стосовно того, чи є якесь певне відсоткове співвідношення, ми ті пріоритети, які вказані, вони вже для нас є пріоритетними, так би мовити, цільовими. Це вже показує, що ми готові підтримати проекти в будь-який із цих пріоритетів. Тому, якщо, наприклад, буде велика кількість проєктів на один пріоритет, а на інший буде набагато менша кількість, це не є для нас проблематичним. У нас немає чітко вказаного відсотку, скільки має бути проєктів на один пріоритет, скільки має бути на інший і так далі. Це все залежить від того, наскільки якісні проєктні заявки ми отримаємо. Прошу. Так. Стосовно питання стосовно листів підтримки, для організацій, які ще поки що не мають ніякої грантової історії і не співпрацювали ще з іншими партнерами, але вже мають певні домовленості, що певні організації будуть допомагати виступати як партнерами в реалізації певного проєкту, чи можуть вони надавати листи підтримки.
Так, вони так і називаються листи підтримки. Ви можете використовувати тих партнерів, з якими ви плануєте реалізацію даного проєкту. Це можуть бути, як вже вказала, і місцеві органи влади, але це можуть бути і інші НГО, можуть бути і комерційні структури, якщо вони вам допомагають якимось чином реалізувати проєкт і так далі. Так, відповідь так. Перепрошую, тут протягнули руку. Ні, якщо це передоплата чогось поза часовими рамками проєкту, це все рівно не може покриватися фондом. Це має бути і проплачено, і використано в межах проєкту. Як впливає розвиток регіону на ваше рішення? Наприклад, є місто Вишгород, 60 тисяч, є Оболонський район Київ, 350 тисяч. Чи є якась корреляція між чисельністю людей? Питання стосовно того, чи якась кореляція між кількістю людей, які проживають в певному конкретному місті, на рішення експертної комісії. Насправді, ми більше звертаємо увагу не на чисельність населення, а на те, чи корисним це буде для громади, перше. І друге, чи ця громада вже і так підтримується якимись іншими донорами, має багато проєктів, які реалізуються в неї. Чи, наприклад, це взагалі ОТГ, яка організувалася буквально рік тому назад і намагається щось створити для свого власного міста, де практично нічого не реалізовується і жоден донор не допомагає. В другому випадку це для нас буде пріоритетом. Не дивлячись на те, що ця ОТГ, наприклад, 10 разів менша. Будь ласка. Я розумію, я маю на увазі, що для нас є пріоритетом та територія, яка... Так. Організації з дуже великою грантовою історією, з вами теж співпрацюють. Зазвичай це впливає на розмір грошей, які ви можете дати організації. Послухайте, тут була такі критерії. Наприклад, досить молода організація може претендувати там на 3,5 тисячі. І це її межа. А велика організація, яка вже працює з грантами дуже давно, може претендувати на 50 тисяч. Я зрозуміла ваше питання. Питання стосовно того, що які є обмеження по фінансуванню, наскільки може претендувати новостворена організація, наскільки може претендувати організація з великою грантовою історією. Для них абсолютно ситуація однакова. Ми на це не дивимося в принципі. Тобто навіть організація з величезною грантовою історією претендувати на 50 тисяч канадських доларів може тільки в унікальних випадках, якщо в них є там просто неймовірні проекти, і вони запитують тоді цю суму. І то такі проекти на 50 тисяч канадських доларів підтримуються дуже рідко. В середньому, як я вже зазначала, це від 15 до 25 тисяч канадських доларів, і ця сума є релевантною для всіх організацій, які подаються, не дивлячись на те, яка в них грантова історія. Тобто це не є фактором для нас вибору. Шанси у всіх рівні, абсолютно. Ви бачили пріоритети, ми вже сьогодні обговорювали, які для нас є пріоритети. Якщо вони входять до одної з чотирьох, то так. Я перепрошую, ми сьогодні вже про це розмовляли не одну годину. У нас є такий пункт, який включає підтримку прав дітей, жінок і так далі, і в нас є інклюзія, яка також сюди відноситься. Тобто це, ми це повторювали неодноразово. Прошу звертати увагу на ту інформацію, яка надається на тренінгу. Будь ласка. Так, я зрозуміла ваше питання. Це стосовно вже конкретика пішла. Чи може щось розглядатися як проєкт?
Так, ми можемо розглядати підтримку таку, як розробку певного документа на національному рівні, можемо допомогти в цьому. Але я прошу таких питань більше не задавати. Ми проводимо цю тренінгову сесію не для того, щоб ви запитували конкретно, а чи може мій проєкт бути профінансований у вас? Ми сподіваємося, що сьогоднішня сесія допомагає вам з певними аналітичними моментами для того, щоб ви могли самі оцінити самостійно, чи може даний проєкт ваш бути підтриманий в рамках канадського фонду. Що вам потрібно зробити для того, щоб він або був підтриманий, або тоді вже шукати іншого донора. Прошу. Все вірно. Повторю зараз для онлайн-глядачів про те, що питання було стосовно локації проєкту, де відбувається. Якщо, наприклад, є 10 різних міст, в яких планується реалізація проєкту, чи можна там доволі лаконічно зазначити, що це буде 10 міст, а потім вже в детальному описі проєкту розказувати, які саме 10 міст планується залучати? Відповідь так. Прошу. Чи потрібно обґрунтовувати місце реалізації проєкту? Звичайно, потрібно. Це входить до аналізу проєкту. Чому саме ви обрали саме це місце для локації проєкту? Мабуть, воно має якусь цю саму реалізацію цієї проблеми, яку ви знайшли, воно, мабуть, для них є найбільш актуальним, так? Чому б інакше ви обрали дану локацію? Тобто ви пояснюєте детально, чому ви обрали дане місце, і це є одним із пунктів взагалі вашого аналізу. Прошу. Питання зрозуміло? Так, перше питання. Стосовно перерозподілу коштів в бюджеті, якщо в процесі реалізації проєкту виникає необхідність поміняти певні витрати, скажімо так, перенести на іншу бюджетну статтю. Це доволі складна процедура для розуміння, не для вас, в принципі. Але так, це можливо. Це потрібно, якщо можна мені включити на бюджет, будемо дивитися на прикладі, тому що так буде набагато легше зрозуміти. Це десь в кінці. Так, швидше. Ще далі. О, бюджет. Перший, 55-й мозка, так. Так, ось він, бюджет. А, і наступний, є наступний. Наприклад, у нас є активність 1, так? І в нас є бюджетні статті, це, наприклад, роздаткові матеріали, а наступне – це, наприклад, оплата послуг тренера. Перше – роздаткове, друге – оплата послуг тренера. Наприклад, в межах однієї статті у вас вийшла економія на роздаткових матеріалах, і ви хочете перенести і збільшити вартість, наприклад, попросити не одного тренера, а двох, тому що у вас збільшилась кількість людей, і вам потрібно більше тренерів, і туди потрібно направити більше коштів. Так, ви це можете зробити. В межах 20% від гривневої вартості статті бюджетної, тобто в межах 20% від вартості, скільки у вас було на розвиткові матеріали і скільки у вас було на тренера, ви маєте право це зробити, просто повідомивши нас про це, що у вас є така необхідність. Якщо більше, ніж 20%, вам потрібно письмове погодження менеджера фонду. Тобто вам потрібно надіслати офіційний запит, що вам потрібно це зробити, і ми маємо вам дозволити це зробити. Те ж саме відноситься, якщо, наприклад, вам потрібно зробити зміну будь-яку, навіть мінімальну, між декількома різними активностями. Тобто бюджетна стаття знаходиться тут, роздатковий матеріал в першій активності, а вам потрібно збільшити щось, що знаходиться в п'ятій активності, наприклад, там кава-брейк, нехай. То в такому випадку, навіть якщо мінімальна зміна, вам потрібне погодження письмового менеджера.
Якщо зміни значні, більше, ніж там 20%, і навіть і набагато більші, і, то має бути, по-перше, обґрунтування абсолютно зрозуміле і логічне, чому ви просите такі зміни провести. А по-друге, в таких випадках проводяться зміни до договору, це підписується додатковий документ, і це також, по-перше, погодження менеджера, друге вже погодження пана посла, тобто це набагато вищий ранг, набагато вищий відповідальність стосовно того, що може відбуватися. Так, а друге питання було стосовно, чи потрібно повертати кошти, якщо недовикористані кошти. Так, в договорі зазначається, що якщо ви недовикористовуєте ту частину, яку ми вам надали, спочатку, наприклад, це близько 90% першим траншем, якщо ви використали в процесі реалізації проєкту навіть менше, ніж 90%, то та сума, яка залишається, ви маєте нам повернути назад на наш рахунок. Причому це має бути здійснено до певної дати, в договорі вказується конкретна дата, до якої це має бути зроблено. Якщо ви цього не зробите до цієї певної дати, тоді вже починає нараховуватися пеня. Тому якби майте на увазі. От-от. Недовикористані кошти. Так, тобто, якщо ви прописали, що у вас мають бути на роздаткові матеріали 500 гривень, у вас має бути 500 гривень, ну, скажімо, 510, тоді на, скажімо, витрати на тревел, так, на поїздки, у вас має бути не 650 гривень, а 640. Компенсація 10 гривень там і 10 гривень там. Ви маєте вийти на загальну суму. А якщо ви їх не витрачаєте, ви витрачаєте на роздаткові, скажімо, там 300 гривень, на транспорт ви витрачаєте взагалі там 150, і у вас виходить така шалена економія скрізь, то ви ці кошти повертаєте. Так, можна, будь ласка, по одному. Так, ну обладнання, якщо ви закупили на хаб, воно і залишається в хабі. Просто дивіться, в основному, якщо потрібно, щоб хтось відповідав за те, за збереження отриманого обладнання. Тобто, якщо у вас створений хаб, це як комунальна, мабуть, або так, або місцева влада, то, скоріше, ми будемо надавати пріоритет, якщо це буде відповідати за це місцева влада, за збереження даної. Так, прошу. Це нормально, це абсолютно нормально. Питання було стосовно того, яку відповідь на ризик, наприклад, на погодні умови, чи можна закласти в реалізації проєкту, в терміні якоїсь реалізації якоїсь активності, певний часовий лаг, наприклад, декілька тижнів. Це абсолютно нормально. Так, будь ласка, ви піднімали давно. Угу. Якщо є в реалізації проєкту економія коштів, чи можна додати якісь додаткові активності, чи ще одне місце, на якому можна сфокусувати увагу? Дивіться, це, звичайно, потрібно подавати такий запит до менеджера, це все розглядається тоді вже конкретно на вашому конкретному прикладі, на вашому проєкті. Якщо дійсно є така необхідність і це додасть корисність, ефективність вашому проєкту, така заявка може бути схвалена і дійсно ви можете тоді вже підписати тоді вже знову ж таки зміни до договору, додати певні активності і здійснювати вже більш конкретну діяльність і на інших, в інших містах. Але не самовільно. Тобто ви не означає, це не означає, що якщо у вас економія коштів, ви так думаєте, о, потрібно додати ще одне місто, я піду і зроблю. А потім ми про це дізнаємося десь через пару місяців, коли ви подаєте звітність. Такого не має бути. Будь ласка. Так. Важке питання стосовно оцінки власного внеску організації. Поки що формалізованої методики в нас немає. Тобто ми конкретно підходимо до кожного кейсу, кожного конкретного випадку, з, скажімо так, з позиції логіки, як це мало би бути на логічному викладенні. Тільки так, вибачте. Прошу. Яка межа, ми розуміли, що ніби регіону, це може бути
у витратах, чи є якісь рекомендації стосовно процесу співвідношення там, на форму продукції, на витрати на оплату лекарів, експертів і інших таких витратів? Я зрозуміла, так. Стосовно рекомендацій по відсотковому співвідношенню направлення коштів на різні бюджетні статті, наприклад, там на витрати послуг, оплата послуг Гектора і тому подібне. Такого у нас поки що немає. Ми поки що регламентуємо тільки саме відсоткове співвідношення проєктних адміністративних витрат, тобто самої проєктної команди, витрати там на можливо, якось оренду обладнання необхідно для того, щоб реалізовувався проєкт і тому подібне. А на всі інші – ні, тому що це залежить конкретно від проєкту. Бувають проєкти, які, в принципі, спрямовані на адвокацію, тому для них промо-матеріали, вони будуть становити навіть найбільшу частину, в принципі, проєкту як такого. Чи там витрату на ТВ чи радіозв'язок, наприклад, для них це буде масова частка, основна їхня в проєкті. Тому у нас немає такого такої регламентації. Стосовно першого питання, будь ласка, нагадайте теж. А, ціни, стосовно, так, по цінам. Ми також не надаємо таких обмежень, але це має бути логічно зрозумілим. Тому, дивіться, є таке розуміння, як витрати на тренера не просто по місцям, а ще і експерт він в якій галузі. Якщо це галузь, наприклад, вузькоспеціалізована, таких експертів дуже мало. Зрозуміло, що в нього може бути вища оплата праці, ніж, наприклад, того експерта, який працює в такій галузі, яка дуже поширена, і таких експертів, наприклад, багато. Можна вибрати із багатьох. Тобто це все дуже залежить від різноманітних факторів. У нас немає такого обмеження, тому якби ми просто дивимося на середню заробітну плату по ринку і дивимося, наскільки це спеціалізація даного експерта є високою, низькою, вузька спеціальність чи розширена якась сфера і так далі. Прошу. Так. Мобільні витрати і витрати на комунальні якісь комунальні витрати, вони відносяться до поточних витрат, яких ми не можемо спонсорувати. Так. І сюди ж відносяться витрати на банківські послуги, ми їх не покриваємо. Банківські послуги. Тому так, майте на увазі. Прошу. Я вже сказала два питання. Ну, я отвечаю. Перше, якщо закупка обладнання, вам потрібно предоставляти цінові пропозиції? Так, якщо йде закупівля обладнання, чи потрібно нам додавати якісь цінові пропозиції? В принципі, ми не вимагаємо цього, але це було б плюсом, якби ви це додали в своїй звітності, так, проєктній. Якщо заявник, то ОТГ, опис реалізації ми можемо зробити, що там, яку інформацію ОТГ можна отримати, тому що у нас ще є там. Ну, зрозуміло. Який опис організації, якщо організація – це ОТГ? Ви просто описуєте про те, що сформувалося, як ви казали мені рік тому назад, як у вас взагалі, яке у вас населення, тобто просто описуєте загалом. Так. І ще можете вказати, що поки що не маєте грантову історію, тому що тільки сформувалося тільки от і намагаєтеся розвивати свою місцевість. Так, так, просто. Це дуже просто. Так, чи є ще питання, чи ми вже... Так, прошу. Дивіться, значить, спочатку, яким чином це відбувається, перечислення коштів? Спочатку надається аванс в 90%. Бюджет уже затверджений, тому що ми там маємо, в бюджеті є прописано, наприклад, що там заробітна плата, скажімо, там менеджера проєкту і заробітна плата бухгалтера проєкту. І в них є конкретно вказано, що за там 3 місяці реалізації проєкту у них там буде, наприклад, там, ну, не знаю, 10 тисяч нехай гривень. Із загальної вартості проєкту, скажімо, 100 тисяч гривень, так? 10%. Ми перераховуємо 90 тисяч гривень на рахунок організації, і організація на протязі цих 3 місяців
робить оплату праці менеджеру і бухгалтеру в розрізі того, що вказано у них в бюджеті. Тобто оплачує їм 10 тисяч гривень на протязі 3 місяців. Всі інші там 90 тисяч гривень, які мали йти на реалізацію проекту, вони також туди йдуть. Тільки виходить, що 10 тисяч ви маєте закласти самостійно, щоб у вас було ці 100 тисяч, які ви попросили від канадського фонду і витратили відповідно на весь бюджет. Так, зрозуміло, сподіваюся? Так, добре. Ще питання є? Прошу. А ви хочете знайти, як момент, де можна цих поставщиків не вказувати, щоб ми це побачили вже в кінці в звіті? Дивлячись, знову ж таки, вибір постачальників, де вказувати, питання, залежить від вашого проєкту. Якщо це проєкт направлений взагалі на проведення дослідження, і ви ще поки що не знаєте, з ким ви будете співпрацювати, то ви можете просто орієнтовно вказати, що ви плануєте залучити таких-таких людей. Якщо у вас вже конкретно відібрані постачальники, вам потрібно просто отримати кошти, ви можете вказати, наприклад, надіслати... Або в самій проєктній заявці вказати, або якимось чином іншим показати, що ви проводили оцінку пропозицій ринкових і що ви обрали саме цих постачальників на прозорій основі. І чому саме цих постачальників, так можете зазначити, що так, вони пропонують найкращі ціни, ми з ними давно вже співпрацюємо, у нас є певні там знижки від них і так далі. Наприклад. Будь ласка. Ні, 6 кількість активності тут довільно вказана. У вас може бути скільки вам потрібно для проєкту. У мене бували такі проєкти, в яких там до 20 доходило, а бували проєкти, в яких було всього 2. Тому якби все залежить від вашого проєкту. Так? Так, якщо не встигають реалізувати проект, чи були такі раніше випадки, і чим це може зашкодити організація, яка імплементує? Були такі випадки, і скажу відразу, що це, скажімо так, негативна репутація, негативний імідж організації тоді вже з нами, тому що це показує, що в вас менеджмент неефективний. Ефективний менеджмент – це як ті слони проєктного менеджменту, про які у вас були тут намальовані, коли ми про це говорили. Час, гроші, якість. Це виконання активностей в певний обмежений час, виконання активностей в певний обмежений бюджет і виконання з певної отримання певної якості. Тобто отриманих результати мають бути ті, про які ви запланували з самого початку. Це визначає ефективний менеджмент. Якщо чогось не вистачає із тих 3 пунктів, це означає, що ви недопрацювали свій проєкт, що у вас недостатньо, можливо, компетенції, що щось у вас з цього моменту відсутнє. Це, скажімо так, є одним з негативних моментів на майбутнє, якщо ви плануєте з нами далі співпрацювати. Такий момент негативний. А по коштам? Ну, наприклад, дуже велика економія. Це негативно. У вас є певний бюджет, в рамках якого ви працюєте. Недовиконання суттєве бюджету – це мінус. Якщо ви, наприклад, навпаки, там використовуєте кошти і кажете, що нам ще й недостатньо, це також величезний мінус, тому що в нас, в принципі, якщо ми вам вказуємо, що в нас є максимальна сума, яку ми можемо надати в договорі, це вона максимальна, ми, в принципі, не можемо більше вам нічого дати. Тому це також величезний мінус. Чому в першому випадку мінус? Коли йде величезна економія, це означає, що ви не вмієте правильно розраховувати свої ресурси і кошти, які вам необхідні. Це значить, що ви неправильно провели аналіз, що ви неправильно визначили, як ви будете співпрацювати, з ким ви будете співпрацювати, як ви будете реалізовувати свої активності. І це показує ваш, скажімо так, недостатньо високий рівень з яким організації, з якою можна співпрацювати, як надійним партнером. Шановні колеги, я пропоную ще останні 3 питання і будемо завершувати, тому що після нас тут ще є подія і нам треба буде звільнити і це приміщення дуже скоро. 3 питання. Подумайте.
Що-що? Перепрошую. По гендерному аналізу 4 питання, які можна ще раз. Ага, чи можна ще раз показати питання? А я поки що відповім так. Так, стосовно того, чи існують якісь штрафні санкції, існують, але б ми дуже не хотіли зараз обговорювати такі моменти, не хотіли б закінчувати на такому негативному моменті сьогоднішню зустріч. Штрафні санкції існують, так, але б мені не хотілося б зараз їх згадувати, просто хотілося б вас змотивувати реалізовувати проект відповідно до вашого часового обмеження, відповідно до вашого бюджету і давати ті результати, які ви запланували. Можна я додам? Будь ласка. Стосовно штрафних санкцій, ну, по-перше, ваш договір – це є ваше зобов'язання. І там буде чітко прописані умови. І порушення договору матиме для вас певні наслідки, і ви про це також у договорі прочитаєте. Тому ставтесь до цього відповідально. Якщо ви не готові слідкувати і слідувати всім умовам договору, не підписуйте, ми не ваш донор. А стосовно вчасної реалізації всіх інших питань, як вже моя колега зазначила, особливу увагу звертайте на те, що треба вчасно нас про це повідомити. Ми все спробуємо вирішити, піти вам на зустріч, абсолютно не в наших інтересах є якимсь чином вас штрафувати. Ми спробуємо все зробити вам на зустріч будь-який крок для того, щоб ваш проект був реалізований успішно. Так, це такий один момент також, дякую, хотіла б ще доповнити, що ми надаємо вам кошти не просто так, що нам потрібно їх кудись діти. Ми хочемо дійсно допомогти вам в реалізації тих ініціатив, які у вас є. Ми хочемо допомогти змінити країну на краще. Ми хочемо допомогти вам розвивати ваші громади. Тому ми дуже хочемо побачити реалізацію даних проєктів. Ми за це дуже переймаємося, щоб ви досягли тих результатів, які ви собі запланували. Тому коли, якщо у вас таке трапляється, що ви цього не досягаєте, це для нас як і персональний такий, скажімо так, удар. Тому що ми на вас дуже розраховуємо, що ви зможете допомогти нам реалізувати дану місію в Україні і допомогти країні розвиватися на краще. Тому ми вас надихаємо. Прошу. Так, я питання зрозуміла, і мені з нього зрозуміло, що ви прийшли трошки пізніше, ніж почався захід, тому що ми про це говорили з самого початку. Питання було стосовно, чи можна отримати зворотній зв'язок, якщо була відмова в заявці, я так розумію. Так? Як відбувається взагалі відкритість процесу? Ми це все просто проговорювали доволі довго. Ну, знову ж таки, конкурс відбувається відкрито, ви можете про це все дізнатися, конкурс розміщується на просторі UA, ще раз повторимо, дуже коротко. Потім повторюється це посилання в Facebook-сторінці посольства Канади в Україні, ви це зможете відслідкувати і побачити. Заявки на конкурс надсилаються відповідно на емейл-адреси, які там вказані. Потім ми отримуємо ці всі заявки, робимо попередній відбір і другий вторинний відбір заявок, в результаті чого відбираються заявки, які відносяться до шорт-листа. З тими, хто був віднесений до шорт-листа, ми зв'язуємося, сконтактовуємося далі, дізнаємося якусь інформацію, якої було не вистачало, наприклад, на самому початку, або оновлюємо інформацію, тому що це міг пройти вже певний період часу. І після цього ми вже визначаємо конкретно, чи будемо ми співпрацювати з усіма тими організаціями, які внесені в шорт-лист. Ті організації, які не були відібрані. На жаль, ми не маємо змогу надавати індивідуальних консультацій, чому у вас не було відібрано. Через те, що до нас доходить дуже велика кількість заяв. А людські ресурси дуже обмежені. І
через це нам дуже проблематично діставати певну заявку, і, по-перше, де вона знаходиться, її потрібно знайти. Потім потрібно знайти оціночну шкалу експерта, чому там поставили там мінус, наприклад, або це так далі, і зв'язатися з цим експертом, чому у цій організації поставили тут меншу кількість балів, аніж там. Це дуже витратно для нас з погляду людських ресурсів. Ми, на жаль, не маємо таких можливостей, тому ми не надаємо індивідуальні консультації. Але якщо заявку виключено, як я вже зазначала, заявку відхилено, це два основні випадки. Перше, або вона не пройшла попереднього відбору і просто вона не має всіх необхідних документів, терміни реалізації не підпадає під наші об'єкти, наприклад, неправильно заповнений бюджет, використані бюджетні статті, які ми не можемо покрити і тому подібне. Це таке певний, тобто, в принципі, умови конкурсу, вони, заявка не відповідає умовам конкурсу. Перший момент. І другий момент – це те, що заявка могла отримати меншу кількість балів в процесі перегляду експертної комісії, ніж інші проектні заявки. Одне з двох. Або вона була дискваліфікована, або вона набрала меншу кількість балів. Так, дивіться, знову ж таки. Раніше ми надсилали просто всім таке загальне повідомлення про те, що, на жаль, ваша заявка була не підтримана. На даний момент ми вже цього не робимо, тому що, знову ж таки, це також займає багато часу і людські ресурси. Ми просто зазначаємо в нашому оголошенні про те, що сконтактовуємося ми тільки з організаціями, які віднесені в шорт-лист. Якщо, наприклад, також в оголошенні вказано, що проектні активності можуть початися не раніше певної дати. Якщо до цієї дати з вами ніхто не сконтактувався, то, на жаль, ваша заявка була відхилена на даний рік принаймні. Все. Я сподіваюся, що для вас це було інформативно. Дякуємо за те, що приїхали. Удачі вам в написанні з ваших заявок.